Андріан Кащенко «Зруйноване гніздо. Історичні повісті та оповідання». Видавництво художньої літератури «Дніпро», Київ, 1991 рік. Читає В'ячеслав Глушенко. Кащенко Андріан Феофанович, 1858-1921 рік. Надзвичайно популярний на початку ХХ століття автор повістей та оповідань на тему запорозького козацтва, його життя і подвигів, побуту і звичаїв. Не претендуючи на глибокі історичні розвідки, ґрунтуючись на конкретних фактах і подіях, його твори приваблюють щирістю, ліризмом, болем, сприяють пробудженню почуття національної гідності, як писав видатний поет України Сосюра у романі «Сповіді. Третя рота». До видання війшли повісті та оповідання «Славні побратими», «Над Кодацьким порогом», «Під Корсунем», «З Дніпра на Дунай», «Борці за правду», «Зруйноване гніздо» та інші. «Під Корсунем. Історична повість». Багато подій з минулих часів життя України бачив Корсунь. Невелике те місто тепер невелике воно було і за часів Козаччини, а проте багато вважило в житті України через те, що стояло в осередку козачих земель. І до того набитому шляху з Запорозької Січі та Чигирина на Білу Церкву, а далі на Київ, Львів та Варшаву. Через той битий шлях Корсунь зазнавав багато лиха. Бо як тільки татари набігали на Київщину або Білу Русь, то вже вони не минали Корсуня. У пізніші часи, коли почалася боротьба України з Польщею, Корсунь не один раз переходив з рук до рук. Скільки то разів Корсунь було руйновано і випалювано до останньої хати, так того ніхто і не злічив би. А все ж таки, після всякого руйнування, люди, що переховувалися під час руїни по лісах та байраках, знову збиралися до своїх зруйнованих осель і відбудовували їх удруге, бо дуже вони любили свою рідну Крутоберегу Рось та свої кучеряві садки і зелені ливади, що широкополим килимом слалися до Росі в захисному куті річки. За тих часів, що про них піде наше оповідання, себто за часів великого руху українського народу під приводом Богдана Хмельницького, у Корсуні було не менше як 103 хат та дві невеликі церкви. На високому шклині, що Рось обминав з трьох боків, стояв невеликий замок, збудований власником Корсуня Вишневецьким. Край міста, недалеко від Росі, стояла причілком до вулиці хата реєстрового козака Цимбалюка. Та хата була велика, під новим солом'яним дахом, з чотирма обведеними суриком вікнами у двір, широкою навкруг хати призьбою. Всередині хата була поділена на дві половини. У праву руку от сіней було дві світлиці, де містився Цимбалюк з жінкою і дочкою. Просто проти сіней була пекарня, а в ліву руку от сіней була одна невелика світлиця. Ту світлицю Цимбалюк прибудував до хати торік, маючи надію, що його єдина дочка Пріся, що саме стала на виданні, житиме в рідному куточку і після одруження. Данило Цимбалюк козакував з молодих літ. Першим походом, що в ньому Данило брав участь, був славний похід гетьмана Сагайдачного на турецький город в Криму Кафу року 1616-го. У тому поході він добув досвід, як рубати ворогів, лазити на ворожі мури та башти і визволяти земляків з бусурманської неволі. На другий рік він руйнував з тим таки Сагайдачним турецький трапезонт та палив околиці цар города. Після того він отбув кілька походів на Москву, а року 1621-го рубався з турками під Хотином, де Сагайдачний, зрятувавши польське військо від загибелі, навіки прославив козаків, синів України. Звикнувши за часів Сагайдачного мати поляків за братів, Цимбалюк і за пізніших часів був тієї думки, що треба жити з поляками у згоді, і що всі, які чиняться на Україні козакам та селянам кривди, є випадкові, чиняться панами, безволі і відома короля, і колись минуться.
Через такі свої міркування під час повстання Тараса Трясила він не тільки не пристав до запорожців та повстанців, а навпаки ремствував на козацьку молодь за те, що та єднається з запорожцями і, дратуючи тим польське панство, накликає на Україну нові утиски. Під ті часи ворожнеча поміж козаками реєстровими, себто такими, що мали від польського сейму права на волю та власність, і позареєстровими, себто запорожцями, виключеними з реєстрів, була велика. І Цимбалюк, оберігаючи свої права, був таким щирим прихильником поляків, що коли коронний польський гетьман Конецьпольський під час війни з гетьманом Сулимою надумав добути того зрадою, то він був одним з перших козаків, що згодилися йти в табір Сулими і, вдавши з себе товаришів та однодумців, захопили гетьмана зрадою і привели до Конецьпольського на катування і страту. Проте за останні роки погляди і міркування козака дуже одмінилися. Він побачив, що вільний за його юнацьких часів український народ, польські пани, що далі все дужче за згодою короля, підвертають під себе, не вважаючи на те, що українські селяни до того часу або зовсім не брали участі в повстаннях козаків, або участь їх була малопомітна. Коли таким чином Цимбалюкові впала з очей Полуда, він зрозумів, що утиски на селян – то не кара за повстання, а робляться з тим, щоб повернути всіх українців у невольників. Коли ж після того почалися утиски на православну віру, і одна церква в Корсуні була примусом повернута на Уніацьку, а друга була віддана в оренду Жидові, Цимбалюк зрозумів, що поляки напосілися на Україну, щоб примусити всіх українців стати поляками. Коли ж врешті за останні роки поляки, не вважаючи на спокій України і бездоганну вірність реєстрових козаків, одібрали у них право обирати свою старшину вільними голосами та приставили до них старшого з своїх полковників з польської шляхти, старий козак засумував, що козаччині приходить край, і покинув служити, записавши до козацького реєстру замість себе свого єдиного сина Василя. Доживаючи тепер свій вік у Корсуні, Данило дуже сумував і каявся в помилках свого молодого життя. Найбільше ж його мучило сумління за тим, що він зрадою згубив славного козацького ватажка і гетьмана Запорозького Сулиму. Під ті часи у Корсуні з'явився козак Микита Галаган, що 10 років пропадав з Корсуня невідомо де. Микита Галаган був козак, як тоді говорили, з діда і прадіда. А що від часів гетьмана Сагайдачного всі козаки мали обов'язок давати своїм синам освіту, то й Микитин батько дав своєму синові освіту в бурсі Київського братства. Ця освіта, що впровадилася тоді під керуванням самого митрополита Петра Могили, вийшла на велике лихо самому Микиті і на велику користь та втіху Україні. Бо коли року 1637-го гетьман запорозьких козаків Павлюк підняв на Україні проти польського панування повстання, Микита не звернув уваги на те, що більшість реєстрових козаків, забезпечених ґрунтами і волею, лишилася на польському боці, перейшов до запорожців, бо ті обстоювали за права всього українського народу, поневоленого поляками, і за православну віру, тиснуту католицтвом та уніатством. Після того, як це повстання скінчилося перемогою поляків, Микиту Галагана за участь у ньому було виписано з реєстру козаків, а разом з тим він позбувся і усіх козацьких прав. У нього було одібрано батьківщину разом з хатою і худобою, а його самого записано у підданці, себто у хлопи панів Вишневецьких. Галаган не скорився тій карі. Він покинув рідний Корсунь і втік на Запорожжя, маючи думку повернути собі свої козацькі права збройною рукою. З тією метою через рік він разом з запорожцями та козаками-випищиками знову ходив на поляків під приводом Остряниці та Гуні, але і ця війна скінчилася нещасливо. І Микита разом з запорожцями мусив тікати на Січ за пороги.
та і на цьому не скорився завзятий Галаган. Через 2 роки з запорозьким ватажком Півтора Кожухом знову ходив він на Україну піднімати повстання. Коли ж і це повстання не довело ні до чого, та не знаючи, до чого прикласти своє завзяття, Микита пристав до отамана Максима Гулака, що за гроші взявся допомагати турецькому султанові проти персів і ходив з ним за Кубані далі через Кавказ аж у перську землю. У тому поході Галганові поталанило. Він добув багато золота і, повернувшись з ним до Січі, почав шукати собі свої козацькі права. Почувши, що Богдан Хмельницький, який був у гетьмана Остряниці за військового писаря і добре знав Галагана, тепер був чигиринським сотником, Микита подався до нього і, розказавши про свої пригоди і бідування, просив поради. Хмельницький був дуже прихильний до всяких прохань. Через одного з своїх приятелів, шляхтича, чигиринський сотник полистувався з Яремою Вишневецьким, і той за 5000 злотих згодився забути про всі провини Галагана і, виписавши його своїх підданців, приписав до корсунських міщан. Проте ж, щоб повернути Галаганові козачі права і маєтки, Вишневецький і слухати не хотів. Та те було і не в його владі. Таким чином, року 1647-го, після 10 років змагання за свої права, Галаган повернувся нарешті до Корсуня вільним, маючи до того деякі гроші, і хоч був приписаний до міщан, але на те не вважав, а носив при боці шаблю і звав себе козаком. Через недовгий час після повороту до Корсуня, проходжуючись понад Россю, Микита зустрівся з Прісою Цимбалюківною, саме коли вона підходила до річки з відрами. Завзята постать загартованого у походах та бойовищах козака, його довгі чорні вуси та пекучі очі зразу вразили молоду дівчину. А вона засоромилась і, почуваючи на собі пильний погляд козака, мов не своїми ногами увійшла в річку, не своїми руками набрала у відра води, хапаючись, почепила їх на коромисло і, піднявши на плечі, хутко побігла берегом, підвертаючи до стежки, що простувала до батькової Левади. Микиті теж зразу впала в око ніжна гнучка постать дівчини, бо краси тієї постаті не мали сили заховати від його очей ні біла мережена сорочка, ні коротенька різнокольорова плахта, що так щільно обгортала її стрункий стан. Поки Прися набирала воду, Микита стояв на березі, стежачи очима за всіма рухами дівчини. Коли ж вона вийшла з води, козакові схотілося глянути на неї зблизька, і він, перепинивши Прісі дорогу та піднявши трохи шапку, промовив: «Дозволь, дівчино, напитись води». Пріся спалахнула рум'янцем і, підставляючи козакові переднє відро, теж йому вклонилася. Коли ж козак нахилився пити, стиха проказала: «Доброго здоров'я, пивши». Микита, нахилившись над відром, не стільки пив, скільки очі попасав на Прісі. І добре тепер розглядів, що у дівчини великі карі з довгими віями очі, а над очима рясні та вузенькі, мов шнурочки, чорні брови. У волосся дівчини було встромлено кілька хрещатих барвінків та червоний мак, що найгучніше припадав до її чорнявого волосся і смуглявого обличчя. Зустрівшись очима з поглядом козака, Прися ще дужче засоромилася і, щоб не зустрітись поглядами вдруге, одвела очі набік, дожидаючи схвилюванням, поки він нап'ється. «Та й солодка ж у тебе, дівчина, вода», – сказав Микита, відхиляючись нарешті від відра. Його голос був «любий Прісі», їй зразу чогось стало весело. «Яка в росі, така і в мене», сміючись, відповіла дівчина і, кинувши на козака ще один погляд, побігла стежкою до Левади. От з того і почалося. Прися щовечора ходила до Росі по воду, а Микита саме тоді й проходжувався понад Россю. Козак та дівчина скоро розбалакалися, розпиталися і врешті одне в одно закохалися.
Микита не ховався своїм коханням, як тільки зрозумів, що кохає, пішов до Цимбалюкової хати. Старий козак зустрів його привітно, але дивився на нього здивовано, пригадуючи, де саме його бачив. «Щось козаче», – сказав він, – «мені твої очі дуже по знаку. Чи не бачив я тебе коли?» Галган зразу пригадав, де бачив Цимбалюка, і почував себе дуже ніяково. У нього навіть промайнула в голові думка, чи варто й починати про прісю розмову, бо він боявся, що як тільки її батьки довідуються, хто він, то певно піднесуть йому гарбуза. Проте молодий козак не хотів ховатися. «Не гнівайтеся на мене, дядьку, за те, що давно минулося. Ви пам'ятаєте, як під Голтрою Потоцький з польським військом насідав на Остряницю з запорожцями?» Цимбалюк здивовано підняв свої рясні сиві брови. «Так оце ти», – сказав він напівсуворо, напівжартівливо. «Ти той самий, що влучив мене шаблею по плечах. Та ще тепер вражий сину і до хати моєї прийшов. А що ж я мав чинити, коли ви билися поруч з ляхами, ворогами нашими?» Сміливо дивлячись старому в очі, відповів Галаган. «Пробачте, дядьку, бо коли б воно і зараз так трапилося, то що б було, доказуй, то й тепер було б вам од мене те саме, що й ляхам». «Ах ти ж ланець!» Вже зовсім жартовливо говорив старий козак, і вся його висока, могутня постать затрусилася від сміху. «До моєї хати прийшов, та ще на мене й нахваляється. Ні, козаче», – додав він далі вже без сміху, – «тепер того вже не може бути. Тепер я зрозумів свій гріх, що на своїх воював. А ти, козаче, митець битись. Бачив я, як ти рубався. Бодай би не куштувати. Досі на негоду плече не є». «Та я тебе ще малим знав. Ну, давай почоломкаємося». Козаки тричі поцілувалися. «Де ж ти був весь час?» – розпитував далі Цимбалюк. «У Бурсі я був, у Києві аж 7 років, а тоді зразу почалися війни з ляхами». «Ганно!» – гукнув Цимбалюк. З другої світлиці вийшла літня чепурна худенька жінка в чорній запасці з парчевим очіпком на голові. Жінка і Микита земно уклонилися один одному. «Це Ганно покійного кума Петра, син Микита. Поклопочися ж, про що треба, щоб нам чимсь привітати гостя». Ганна вже чула від Прісі про Микиту, і з її оповідань зрозуміла, що козак дівчині до вподоби. Проте чоловікові вона не говорила про Микитине залицяння, бо боялася, щоб той не заборонив Прісі ходити до річки. Побачивши тепер Микиту у хаті, Ганна дуже зраділа, що здійснюється Прісине бажання. «І коли воно те сталося?» – промовила Ганна, дивлячись на козака. «Чи давно ти, сину, бігав з хлопцями повз нашу хату без штанців, а тепер дивись, який вравий став та показний?» Хитаючи головою, жінка пішла до пекарні і, зустрівшись у сінях з дочкою, наказала їй принести з льоху меду та тернівки. Поки Ганна і Пріся клопоталися, щоб чемно привітати гостя, козаки розбалакалися, і оповідання Микити про його пригоди і десятирічне поневіряння без захисту та про бідування в степах, про безвіддя і безхліб'я глибоко зворушили душу старого козака. Бо і він у свій час чимало зазнав того лиха. Наприкінці Микита розказав, як то тяжко було йому повертатись до рідного міста, не здійснивши своїх бажань, не переможцем, повернувши свої козацькі права, а з поклонами випрошуючи панської ласки. «І на Січі так», – додав він, – «всі неначе занепали духом після 20 років тяжкої боротьби з ляхами. Проте я думаю, що це так тільки до якогось часу. Полум'я вщухло, але багаття жевриться. І як тільки подихне вітер,
знайдеться певна, досвідчена в військових справах людина, що подасть гасло встати знову за свої стародавні, стоптані ворогом права, та й знову прокинуться всі і підуть битися ще завзятіше, ніж досі. Під ту хвилину в світлицю ввійшла рум'яна з хвилюванням, мов маків цвіт прісся, і, вклонившись гостеві, почала застеляти стіл чистим настільником. «Оце моя дочка Прісся», – сказав Цимбалюк. «Єдина вона в мене, а проте, не вихвалюючись, скажу, поштива і слухняна дитина». Засоромлена Прісся вибігла з хати, а Микита скористався з нагоди і признався Цимбалюкові, що вже знає Прісю і навіть закохався в неї, просив згоди, щоб прислати до неї старостів. Старому козакові Микита зразу припав до серця через свою щирість. До того ж він був стародавнього козацького роду, добре відомого Цимбалюкові. Правда, він тепер позбувся маєтності, але це то і було Цимбалюкові до мислі, бо він завжди бажав мати такого зятя, щоб пішов до нього в прийми, а не завіз би його у кохану дитину, Бог знає куди. Що ж до Прісіної матері, то вона бажала тільки того, чого хотіла доня та на що була воля чоловіка. Таким чином, за півгодини Микита дістав згоду Прісіних батьків, щоб прислати старостів. Поки про все те перебалакали, на столі вже стояв срібний баклажок з горілкою та кухоль з медом, а навколо виглядали з полумисків ковбаси, сало, пряжені печериці, печена курка та гарячі вареники. «Ну, гостю дорогий, – сказав Цимбалюк, вставши з лави, – тепер просимо з нами хліба, солі з'їсти, та дай Боже, щоб і до віку нам усім до одного столу сідати та разом святий хліб уживати». А з тим він повернувся до образів, голосно проказав «Отче наш» і, поклонившись так, щоб правою рукою дістав до долівки, сів до столу, посадивши гостя поруч себе. З того дня почалося, як казала Прісся, її щастячко. Микита, як годилося по звичаю, прислав до неї старостів з хлібом, а після того приходив щодня. Данилові він допомагав біля коней та волів, а з Ганною порався на городі, підсапував капусту, копав бараболю, та й багато ще девчому помагав. Після 10 років степового бурлацького життя праці біля хазяйства здавалося Микиті любимим відпочинком, а він сам щодня вишукував, чи нема чого зробити в хазяйстві. Цимбалюк був дуже задоволений свого майбутнього зятя. Що ж до Ганни, то нема чого й казати. Вона щодня вихвалялася сусідкам, якого її дочці Бог дає доброго, гречного та упадливого до роботи молодого. Нема чого й говорити, що Микита найчастіше знаходив у чому допомагати Прісі. Піде було вона до Росі займати до двору качок та гусей, а Микита де й візьметься. Виріже було довжелезну лозину або очеретину, та й полохає тичину з річки. Побіжить Прісся до Льоху, а Микита вже і там допомагає їй глечики з молоком становити, а сам жартує з дівчиною та цілує її. Ввечері ж було, як почне смеркатись, ідуть закохані на ливаду, що поруч із Цимбалюковим садом простяглася аж до Росі. Зелена була та ливада, мов килим, та ще й рясно квітками укрита. Як гляне на неї Прісся, то так любо здається їй на ливаді, мов у раю. Край ливади над Россю під вербами часто збиралися хлопці та дівчата співати пісень. От і Прісся з Микитою пристануть було до гурту, теж співають. Прісся щаслива та жвава, над усіх красувалася. А подруги так і липли до неї та, обнімаючи і пустуючи, все про щось нишком розпитували. Вже й розійдуться було дівчата й хлопці, а молодятам все нема охоти йти до хати. Підуть було у садочок, сядуть під гіллястою яблуною, та й говорять, не наговоряться. Зірки з високого неба дивляться на них, усміхаються. Місяць крізь віти яблун цілує їх своїм срібним промінням, а соловейко виспівує про кохання. Та Микиті й Прісі і не треба було того співу. Вони обнімуться, пригорнуться одно до одного –
та й самі співають про кохання, бо й саме життя їхнє було піснею кохання. Отак воно велося до Покрови. А тоді й до церкви пішла Пріся, та на рушник ставши взяла з Микитою чесний шлюб. Після шлюбу зараз і весілля справили. Не те, щоб дуже бучне те весілля було, бо через те, що реєстрові козаки під той час стояли в Черкасах, на весіллі не дуже багато гостей було. А все-таки погуляли добре, та й музики були троїсті, так що до півночі всі танцювали, і навіть старий Данило, згадав молоді літа та, скинувши геть чумарку, почав садити гопака. Після весілля оселилася Пріся зі своїм молодим у малій світлиці, яку ще зарані вона прибрала і причепурила для свого гніздечка. Гарно та любо було у тому гніздечку. Стіни та стеля були білі, мов сніг, по стінах та над вікнами красувалися мережені та гаптовані сріблом рушники. Близько дверей був прироблений до стіни великий мисник з срібним і іншим показним посудом, що батько дали їй у посах. У кутку, просто проти дверей, був божничок з двома великими і кількома меншими образами, теж скрашений найпоказнішими рушниками. На образах пучечок васильків лежав, а над образами під стелею паперовий голубок на волосині літав, розгорнувши білі крильця. Під образами, простягнувшись до причілкового вікна, стояв стіл, застелений добрим настільником, а попід стінами скрізь стояли широкі лави, позакривані різнокольоровими килимами. У другому од образів кутку стояло ліжко з гарною постелею і подушками, що його Данило ще торік купив для дочки в одного шляхтича у Каневі. У ногах же ліжка стояла велика розмальована скриня, повна всякого добра. Все у світлиці було різнокольорове, привабливе і веселе, і тільки розвішена по стінах Микитина зброя виявляла, що у цьому гніздечку жила не сама молода жінка, а ще й козак, її чоловік. Пріся була без міри щаслива, що дістала собі подружжя до любові та ще такого красуня, що другого такого у всьому Корсуні не було. Ще й з того раділа, що не знатиме свекрухи і не покине свого улюбленого садочка і ливади. Микита ж радів на свою молоденьку, моторну і ласкаву дружину і спочивав душею після довголітнього тяжкого поневіряння і небезпеки. Батько і мати Прісині теж були дуже щасливі щастям дитини і дуже часто гостювали в її захисній світлиці. У такому щасливому житті минула вся зима і почалася весна. У місяці Березолі до цимбалюків прибув з Черкас з війська син їхній, Василь, реєстровий козак. Василь був ще зовсім молодий хлопець, 19 років, чорнявий, з ледве помітним початком вусів і ніжними рум'яними щоками. Він більше скидався на дівчину, ніж на козака. Побачивши свого пестунчика, Анна так і прикипіла до нього, цілувала і милувала, і в очі зазирала. Та останні всі зраділи Василеві, і після привітання разом зібралися до великої світлиці цимбалюків. Проте радість побачення скоро минулася, бо звістки, що їх привіз Василь, дуже всіх схвилювали. Молодий козак розказав, що старший реєстрових козаків Барабаш оповістив по війську, неначе з Чигирина втік на Запорозьку Січ сотник Хмельницький, маючи на мислі знову підняти запорожців та поспільство до повстання. Так, щоб не дати Хмельницькому війти в Україну, а зразу накрити його мокрим рядном, як тільки він вийде з порогів, коронний гетьман Потоцький наказує Барабашеві плисти з реєстровими козаками з Черкас Дніпром на човнах і впіймати Хмельницького, де буде зручніше. «Та оце, – сказав Василь наприкінці, – мене отпущено тільки на 2 тижні, щоб зібратись до походу, коли вже ж крига на Дніпрі перейде, то і ми рушимо в похід».
На оповідання Василя першою обізвалася його мати. «Що ж то вас ганятимуть за всяким, хто втече на Запорожжя? Туди щодня тікають всякі люди, і козаки, і сотники. Хто посвариться з паном, той і тікає туди. Та хіба за всіма ганятись?» «Вані, стара», – озвався Цимбалюк, – «Хмельницький неабихто. Якщо він справді повстане на ляхів, то наробить чимало клопоту. Я його добре знаю. Ходив з ним і на Москву, і на Царгород. Хміль завзятий козарлюга. Ти що, Микита, скажеш?» «Скажу хвала Господові, що направив Хмельницького на таке діло. Бо неможливо далі нам так жити, коли скоро весь український люд повернуть на польське бидло. Вже й тепер запрягають людей в панські ридвани замість коней. Хміль – розумна голова, він як візьметься, то наварить ляхам доброго пива, уп'ються так, що й залються». Слухаючи, що говорив чоловік, прися зблідла, мов крейда. Проживши з Микитою півроку, вона вже добре розпізнала його і передчувала, що як тільки справді почнеться повстання на ляхів, то Микита покине її і піде знову битися з ними, як бився 10 років до того. «Невже справді буде війна, Василю?» – спитала вона брата тремтячим голосом. «Та ти, Прісі, не вважай на те, що говорить твій чоловік», – відповів брат. «Ми зловимо Хмельницького, як курку, та на тому й край буде». «Підожди, хлопче, не хапайсь», – суворо здвинувши бровами, сказав старий Цимбалюк. «Попереду треба обміркувати, чи годиться нам ловити та видавати ляхам свого товариша, що завжди обстоював козацькі права і навіть до самого короля з тим доходив». Василь глянув на батька здивовано, бо змалку він звик чути од нього прокльони на повстанців. Він не знав, що в останні роки старий козак одмінив свої погляди. Не знав через те, що Цимбалюк боявся виявити свої нові міркування і найдужче ховався з ними від сина, опасаючись, щоб той через свої молоді літа та необережність якось не вскочив в біду. А Василь жив ще давнішими думками свого батька. Його останні слова були для молодого козака цілком несподіваними. «Ви, тату, давніше не так ставилися до тих, хто піднімав шаблю на короля», – сказав він. «Було колись, минулося. Колись поляки і нам, українцям, давали жити, а тепер вони завзялися, щоб нас не було, а були самі ляхи-католики. От скажи, сину, багато у вас по полках старшини з козаків? По 2 сотники та по 1 совулові на полк, тільки усього, останні ж усі з польської шляхти. То ж тобой є. А хто їх вибирав за старших, отих католиків? То вам же, тато, відомо, що вже кілька років нам не дозволяють вибирати старшину вільними голосами. Це всім дуже прикро. Всі на це нарікають, а не знаємо, що діяти». «Таким чином, – сказав Микита, – тепер козак нехай уже облишить думку вибитись у полковники або хоч у сотники. Ні, хто скатоличиться, так того зараз наставляють хорунжим, а далі й сотником. Чи не пекельні ж ото заходи ляхів? – скрикнув Цимбалюк, ударивши кулаком по столі. — Чи не правду ж я кажу, що вони мають на думці знищити козацтво? — А я бачив, це ще 10 років до цього, — сказав Галаган. — На мій погляд, так лейстровики тепер уже не козаки. І ти, Василю, вже не козак, а польський драгун, та й годі. Анна слухала і сама собі не вірила. Що таке чує от чоловіка? Нехай би вже говорив так зять, — думала вона. — Він ще молодий, да до того ж відомий зайди голова. А то ж ні, Данило перший почав таку розмову. Стара жінка довго не наважувалася устряти в розмову козаків, але страх за сина, що й досі уявлявся їй малою дитиною, переміг її покірливість до чоловіка, і вона сказала: «Чи то я глуха вже стала та не дочуваю, чи дурна та не так розуміє те, що люди говорять, а тільки здається мені, що батько підбурює рідного сина до бунту? Чи не схотілося тобі, Даниле,
під старість літ позбутися батьківщини, як позбувся Микита, та піти з торбою. Мовчи, стара, гостро звався Цимбалюк. Твоє діло біля пічки. Вечерю от скоріше споряджай. Ні, не мовчатиму, рішуче відповіла Ганна. У всьому тобі скоряюсь, а сина не дам спантеличити. Побійся Бога. На те людині розум даний. Не бентеж себе по-дурному, а неси краще нам горілки доброї та меду солодкого, щоб було чим сина привітати. Ганна покірливо пішла до пекарні, а Пріся принесла настільник, застелила стіл і почала подавати з мисника посуд. Проте обидві жінки уважно прислухалися до всякого слова чоловіків. Василь Цимбалюк був зовсім ще молодий хлопець з незміцнілою душею, а через те справді, як сказала мати, його дуже нетрудно було нахилити і в той, і в інший бік. Почувши тепер, що батько вже не на боці поляків, він теж був радий відступитись. Бо хоч він досі і не був свідомий, а все ж таки йому чомусь боліло серце з того, що козацька старшина розмовляла по-польському, не тільки проміж себе, а навіть зверталася по-польському до козаків. «Що ж тепер мені робити?» сказав він, вагаючись. «Неможливо не йти в похід, скарають». «Не йти неможливо», сказав батько. «А не ловити хміля цілком можливо. Нехай ляхи самі ловлять, коли він їм потрібний». Через кілька хвилин весь стіл був застановлений полумисками з усякою стравою, і всі сіли до столу. Після скількох чарок, горілки, розмова повернула в другий бік, і всі потроху стали веселіші. Під час вечері смерком у дворі почав на когось кидатися собака Цимбалюків – Боско. На гавкання Боска вийшла Прісі, побачивши, що то прийшов Кобзар, увела його у хату. Кобзар був не старий і кремезної постаті, але не голена скільки тижнів борода робила його підстаркувати. На п'ята Кобзареві на плечі драна свита розпиналася на обидва боки, виявляючи з одного боку торбу, а з другого – бандуру. Просунувшись у двері боком, Кобзар зняв шапку і вклонився. «Панові господареві і пані господині, і всім, Господі сущим, нехай Бог допомагає на все добре. Щасти Боже, й тобі, старче», – звався Цимбалюк і, вставши з-за столу, хотів допомогти гостеві розвантажитись. «Не турбуйтесь, господарю», – спинив його Кобзар, – «я все зроблю сам, бо я не сліпий». Всі глянули на гостя здивовано, бо ведючих Кобзарів рідко доводилося бачити, а він повогом скинув свиту, отчепив бандуру і торбу, і, склавши все на лаві, несподівано кинувся до Микити. «Гай-гай, козаче, не пізнаєш?» Микита схопився з лави. «Свят, свят, свят, то це Трохим Швайка!» скрикнув він, пізнавши свого давнього товариша, що з ним мало не 10 років ходив походами і бився поруч. «На що ж ти убрався та бороду запустив?» «Давай вперше почоломкаємося, а далі все розкажу», сказав Швайка, простягши до Микити свої довгі дебелі руки. «Заховався тут, мов тхір у норі, та гадаєш уже, що і не знайдемо? Ні, козачі, ми в Січі все чуємо і все знаємо, що діється на Україні. Чули навіть і те, що тебе лисий дідько примостив до бабського боку». Почувши останні слова, Пріся і Ганна почали дивитись на гостя вороже. Данило ж перебив розмову приятелів, сказавши Микиті, що раніше годиться почастувати гостя, а тоді вже розпитувати. Він посадив Швайку поруч себе і налив йому добру чарку горілки, і коли гість випив, зразу ж налив йому і другу. «Ти просто з Січі, Трохиме?» – спитав Галаган, коли гість трохи заїв питво. «А чи правда тому, – спитав Цимбалюк, – що Хмельницький піднімає запорожців проти ляхів?» «Чув я про це», – відповів Швайка, поглядаючи на Цимбалюка непевним поглядом.
А запевно не знаю. Галаган зрозумів, що Швайка, знаючи Цимбалюка за прихильника поляків, таїться од нього і не хоче говорити про заміри Хмельницького. «Не бійся, Трохиме», – сказав він. «В нашій хаті стіни не чують, а люди не говорять, чого не треба. Мій тесть уже зневірився на ляхах і тепер пристає до нашого табору. Я добре бачу, що тебе послано на Україну від Хмельницького. Говори все сміло, я тобі за тестя запорукою». «О!» – радісно скрикнув Швайка. «Якщо старий Цимбалюк наш, треба вихилити за його здоров'я добру чарку». Данило знову налив гостеві поставець, і той, випивши, почоломкався з ним. «Бувай здоров, старий товаришу! Ну, а тепер, – сказав він далі, – вип'ємо всі разом за гетьмана України, зінька Богдана Хмельницького». Вже обрали його за гетьмана. Хіба була військова рада? Була в Січі велика військова рада. Мало не всі сидні з зимовників посходилися, всі лугарі з Великого Лугу човнами поз'їздилися, і січове товариство з лиманів та з Дикого Поля позбиралося. На січовому майдані козаки не вмістилися, от скільки було товариства. І всі, як почули, що говорив батько Хміль, одностайно і одноголосно ухвалили обрати його за гетьмана України. І йти з ним визволяти нашу неньку з тяжкого ляцького ярма, з гострих пазурів ненажерливого звіра і ворога нашого. «А що ж говорив Хмельницький на раді?» – спитали слухачі. «Говорив те, що ви і самі добре знаєте, що ляхи знищили козацькі права, а вільний люд український повернули в бидло, що запродали жидам православні церкви та завели на Україні унію. Ну, та тепер тому прийшов вже край. За 4 тижні прийде на Україну наш гетьман з великою силою запорожців та з татарською ордою і вигубить усіх наших гновителів. Біля Хмельницького згуртувалися всі наші завзяті лицарі. Нечай, Бурляй, Богун, Перебий Ніс, Джаджалі, Ганжа, Морозенко. Всі-всі скупчилися біля нього і присягнули заступати йому, як доведеться, своїми грудьми». «Слава Господові!» – сказав Галаган. «Може, хоч на цей раз ми побачимо рідну країну вільною і витягнемо з багна стоптану ляхами козацьку честь?» «А чи не буде воно так?» – озвалася Ганна, «як було за гетьманів Павлюка та Остряниці?» «Мовчи, стара!» – перебив Цимбалюк. «Не годиться жінці в розмову козацьку встрявати». Гість ухопився за слова Ганни. «А щоб не було так, панове товариство, як сталося за Павлюка та Остряниці, так треба всім вам напоготові бути і людей до повстання підмовляти. Всі повинні озброїтись і приєднатися до Хмеля. Надходить суд Божий між нами і ляхами, і великий гріх та довічна ганьба буде не тільки тим, що лишаться на боці ворогів та проливатимуть кров братів своїх, а навіть і тим, хто сидітиме в запічку під той час, коли брати їхні життя своє за рідний край віддаватимуть. Не знатиме той спокути на цім світі, а на тім дістане собі найтяжчих пекельних мук». Гість деякий час помовчав, а зворушені його промовою слухачі не сміли порушити тишу і сиділи мовчки всяк зі своїми думками. «Я йшов до тебе, Микито», – звернувся далі Швайка до Галагана. «Виряджаючи мене на Україну зі звісткою про волю, гетьман наказав зайти до тебе в Корсунь і переказати, що знає тебе за щирого сина України і сподівається, що ти допоможеш йому в його справі, як він допоміг тобі викупитись на волю». «Спасибі гетьманові, що не забув про мене», – відповів Галаган. «Якщо ти Трохиме побачиш Хмеля раніше за мене, то перекажи, що був певний, Галаган не пошкодує життя за волю і щастя рідної країни». Підвечеривши трохи, Швайка встав за слону і почав прощатися, кажучи, що має на думці стати до світу у Стеблівій. Цимбалюк укинув подорожньому в торбу харчів і разом з Галаганом проводив його за воріття.
Після звісток Василевих та оповідань запорожця всі в хаті Цимбалюка стали замислені і небалакучі. Засмучена мати послала Василеві на лаві товстий килим, поклала в голову подушку і благословила лягати спати. Пріся і Микита, поцілувавши батька і матір в руку, пішли до своєї світлиці, і через якийсь час усе в хаті потишилося так, що здавалося, наче всі поснули. Проте справді ніхто не спав. Цимбалюк передбачав, що надходить рішуча хвилина, коли йому доведеться або свідомо стати зрадником рідній країні, або перейти на бік повстанців і при нещасті позбутися свого ґрунту, майна і навіть притулку. Ганна накликала на голови бунтарів всякі нещастя за те, що через них усі не матимуть спокою, а її коханого сина чекає навіть небезпека війни. Василь обмірковував, чи не можна як-небудь ухилитись від походу, щоб не бити на своїх братів. Що ж до Микити, то його охопило давно відоме йому почуття обов'язку боротися за волю рідного краю, і він мучився тепер думкою, чи чесно він вчинив, що одружився. «Ти не підеш у військо, мій любий», – почув він серед нічної тиші таємне питання любої йому дружини. «Ти не покинеш мене?» Микита почав голубити свою молоду дружину, але вагався з одмовою. «Кажи ж, говори, мій любий, що не покинеш ти мене, бо як покинеш, то ніколи вже не побачиш, умру я тут з нудьги за тобою, або, гадаючи, що тебе нема вже на світі, і собі смерть заподію». «Слухай, любко моя», – почав Микита, міцно стискаючи свою дружину в обіймах. 10 років я блукав по степах та байраках, 10 літ ліжком моїм була сира земля та твердий камінь. 10 літ я, мов дикий звір, ночуючи по дібровах та байраках, придивлявся та прислухався, чи не йде ворог, щоб мене вбити або взяти на катування. Коли б ти відала, як то мені любо тепер, після того життя, спочивати душею і тілом біля тебе, моя ясна рибонько, цілуючи твої рожеві губоньки та твої карі оченята. І цілую, відпочивай, перебила Пріся, не треба ні про що більше й думати». «А яка ж тоді, моя горлице, буде доля нашої неньки України, якщо всі ми, козаки, будемо спочивати біля жінок? Адже вона все гірше. Не один же я 10 років муку приймав. Всі стогнуть, і козаки, і міщани, і посполиті. Не можу тобі, кохана моя дружиненько, неправду говорити. Якщо підніме хміль знову повстання, то не всидю в хаті. Піду у військо». «Оце ж ти мені ножа встробив в серце», – заплакала Пріся. «Ти ж воював уже 10 років, а чого досягнув? Що здобув для України?» «Те в руках Господніх. А як рідний край покличе, я піду. Бо коли б я не пішов, то моє сумління виссало б мені серце. Я зневажав би сам себе, може б і смерть собі заподіяв. Мене, Прісю, скільки тижнів, і ти сама побачиш, що все відміниться, і мені неможливо буде не йти. А проте годі тобі зараз серденько своє краяти. Ще, може, ніякої війни й не буде. А ти он, як себе розхвилювала, тремтиш уся, заспокойся». Через 2 тижні Василя споряджали до Черкас. Поход козаків мав відбутись човнами, і через те молодий козак лишив свого коня дома. Данило ж, щоб одвести сина, споряджав воза. Засмучена розлукою з сином, Ганна всю ніч напередодні, як Василеві виїхати, пекла коржі, книші, пироги та паляниці. Сьогодні ж зранку почала накладати все те на воза, щоб синові в поході надовго вистачило харчів. До того, що було, витягла з комори із льоху цілий бурдюк сала, добру купу ковбас, з півсотні сушених карасів, 10 гусячих полотків та ще багато всяких витребеньок, що їх усіх її не перелічити. До снідання на возі було накладено всього, що тільки може надумати мати, проводжаючи єдиного сина в далекий похід. Сам Василь оглядав свою зброю, мастив її, де було треба,
салом та тер попелом, щоб дужче блищала. Микита допомагав і Василеві, і Тестові. А Пріся ж бігла разом з матір'ю з хати до воза, виносячи харчі та омощуючи їх поміж сіном. Тут же поміж людей плутався збентежений метушнею кудлатий Боско, намагаючись угадати, хто саме їхатиме в дорогу, щоб знати, чи йому бігти за возом, чи лишатися стерегти хати. Після снідання Цимбалюк запріг у віз, зволів і покликав усіх у хату. «Сідайте всі по лавах», – сказав він, коли всі зібралися, «щоб отак у дорозі і поході все добре сідало біля нашого Василя». Коли всі трохи посиділи, батько і мати поблагословили сина, і всі знову вийшли в двір до воза. А той був вже так навантажений харчами, що подорожнім майже ніде було сісти, і вони ледве промостилися біля люшень. Цимбалюк перехрестився. «Ей, круторогі!» Добрі воли напнулися, і віз, хитаючись, мов човен, покотився з двору. Поруч воза йшов Микита, проводжаючи подорожніх до Росі, а Ганна, стоячи в воротях заплаканими очима, посилала синові безліку хрестів і благословення. Ледве Цимбалюк з сином переїхали Рось, а Микита, покликавши од воза Боска, не дійшов ще й до своєї хати, як з богославського шляху почулися музики. А вулицею вже метушилися діти, вибігаючи на шлях. Микита пішов на той бік, відкіля вчувалися музики, і побачив, що до Корсуня наближається велике польське військо. Попереду війська, слідом за музиками, їхав бравий вояка, відомий вже Галаганові з попередніх війн, польний гетьман Калиновський. Дебелий та кремезний, закований в блискучий панцир, золотим шоломом на голові, гетьман мав величний і завзятий вигляд. Слідом за гетьманом ішло кілька полків гусарів. Вони були в залізних золотими розводами панцирах, мали на головах залізні шоломи з золотими на версі птицями, а в руках держали довгі списи з червоними державними і жовтими на версі списів прапорцями. Тільки проминули Микиту гусари, як пішли повз нього лани з кільчастих панцирах та чудних кривобоких шоломах. З уланами йшли. З піхотою везли більше як 30 гармат. За гарматами їхав у великому ридвані старий коронний гетьман Микола Потоцький. А позад його ридвана гарцювали кіньми вершники з королівського почту, красуючись нап'ятими на груди замість панцирів тигрячими шкурами та вбраними в пір'я блискучими на головах шоломами. За військом, скільки оком глянь, простягся вкритий курявою військовий обоз з харчами, з наряддям, а найбільше з добром панів та з челяддю. Обдивившись на польське військо, Микита зажурився. Велика сила була в Потоцького, такої сили не збирали поляки ще ні при одному козацькому повстанні. Все те польське військо перейшло Корсунь і спинилося біля замку. Туди ж пішов і Микита. Він знав, що драгунські полки набирали поляків з українців, і, побачивши, що драгуни вже позлазили з коней, війшов всередину їхнього натовпу, щоб пошукати кого-небудь знайомого та дещо вивідати. Походивши небагато, він справді наглядів свого товариша Дороша Білика, що, як і він, за участь повстанні позбувся своїх прав і був силоміць відданий своїм панам за непокірливість в драгуни. Товариші привіталися і розповіли один одному про свої пригоди, а далі Микита спитав: «Куди ж це, Дороше, ви йдете?» «Хіба ми своєю волею йдемо?» – відповів колишній козак похмуро. «Йдемо туди, куди нас женуть, як отару. Кажуть, ніби на низ. Запорожців карати за те, що дали притулок Хмельницькому.
Невже ж ви будете бити на своїх?» Драгун оглядівся, чи немає поблизу когось із шляхти, і, нахилившись до Микити, сказав пошепки: «Чортового батька примусять вони мене бити на своїх. Нехай тільки дійдемо до дикого поля, то я так чкурну, що мене і вітер не вловить, та й не я один». Микита не мав часу довго балакати з товаришем, бо знав, що і Пріся, і мати без нього неспокійні, і, попросивши Дороша, щоб той як-небудь подав йому звістку про дальші події в війську, попрощався з ним. Наблизившись до своєї хати, козак побачив, що до їхнього двору під'їжджає ціла хоругва польських уланів, і чув, як Хорунжий, одрізнивши 10 вершників, наказав їм розташуватися в дворі і в хаті на мешкання. Почувши про таку напасть, жінки сплеснули руками. Микита ж, заступивши двері хати, почав доводити Хорунжому, що це двір козака, по закону ж козаки вільні від перемешкання по їхніх хатах польського війська. Хорунжий зразу ж розпалився, вилив Микиту хлопом та зрадником королеві і зволів пустити його в хату. Не маючи сили змагатися з озброєним військом і сподіваючись, що польське військо перестоїть в Корсуні недовго, Микита змовчав і відступив від дверей. Хорунжий Квітцінський був ще молодий шляхтич, а проте вже розбещений розпустою та ласощами життя. Невисокий з себе, русявий, з ледве помітними вусами, він скидався б навіть на хлопця, коли б у погляді його очей не відбивалися всі 10 смертних гріхів. Походженням з Великої Польщі, він мав Україну за завойовану Польщею землю. На всіх же українців однаково, чи на посполитих, чи на козаків, дивився, як на хлопів польської шляхти. «Тож бо», – сказав з погрозою шляхтич, проходячи повз Микиту в хату, «гляди, щоб не нагодували тебе канчуками». Галаган мовчки стиснув кулаки і пішов слідом. Здибавши в хаті жінок, шляхтич зразу вп'явся очима в Прісю. «Яка красуня! Слово гонору, я ніколи не бачив поміж хлопками такої вроди». Кажучи це, він наблизився до Прісі і хотів взяти її за підборіддя. Але Пріся отхопилася, а Микита хутко заступив її, вхопивши Хорунжого за руку. «Не руш, пане, це моя жінка!» «Ах, ти нахабний хлоп!» – скрикнув Квітцінський, відскочивши. «Ти насмів підняти руку на шляхтича? За це тебе треба поровчити канчуками! Гей, улани!» Микита зрозумів, що Хорунжий звелить його катувати, і, рішивши краще вмерти, ніж зазнати ганьби, метнувся до дверей своєї світлиці, щоб ухопити шаблю. Зрозумівши, що буде лихо, жінки зарепетували, Пріся з галасом кинулася до чоловіка, Ганна простягла руки до шляхтича. «Вельможний пане, пробачте, ми ж не хлопи, ми козацького роду з діда і прадіда. Ми не звикли, щоб з нами так поводилися». «Козацького роду? Та не хлопи?» – гримав шляхтич. «Не навчилися ще, як поводитися з панами, так я вас навчу. Гей, улани!» В сіні увійшло скільки уланів. «На стайню цього хлопа», – показав Хорунжий на Микиту, – «та всипте йому півсотні канчуків». Але Микита встиг уже озброїтись і став у дверях своєї світлиці гнівний та рішучий. «Ще той не народився. Хто б мене бив канчуками?» – скрикнув він, вихопивши шаблю з піхви. «Смерть тому, хто ступить на поріг!» «Милостивий пане», – кланяючись шляхтичеві, просила тим часом Пріся, – «пробачте моєму чоловікові, не те ж він і чоловік мені, щоб обороняти честь мою і бути моїм єдиним владарем». «Щиро просю вас, пане, пробачте і не гнівайтесь». Шляхтич подивився в розпалені очі козака і зрозумів, що той справді живий до рук не дасться. Робити з першого дня в Корсуні бешкет йому було незручно. Хвилину він увагався, і всі стояли в напруженні, а врешті перевів очі від Микити до Прісі. «Ну, красуню, нехай буде по твоєму проханню. На цей раз подарую твоєму чоловікові, а вдруге нехай він свій гонор захова, бо буде кепсько». Далі Хорунжий наказав дати помешкання на 10 уланів і похвалився згодом прийти подивитися, чи гарно їм буде. Микита і Ганна лишилися дуже збентежені і засмучені, не знаючи, що чинити. Пріся ж, радіючи, що минулося лихо, почала вмовляти чоловіка і матір,
що неабияке горе, якщо військові люди поживуть у них деякий час. «Що ж маємо робити, мамо?» – говорила вона. «Перебудемо всі в малій світлиці, а уланам віддамо ваші дві горниці». Ганна охала і бідкалася, що таке сталося без чоловіка, а проте врешті мусила скоритися і почала переносити свою чоловікову постіль до дочки. Після того дня у хаті Цимбалюка життя повелося невеселе і пригнічене. У дворі по хаті ходили чужі люди і хазяйнували, як хто хотів. З першого дня в Ганни почали зникати всякі харчі, далі не ставало птичини, а нарешті черга дійшла і до свиней. Ганна плакала і сварилася з уланами, але це було ні до чого, бо вони лаяли її і робили ще гірше. Микита пішов був поскаржитись уланському полковникові, але з того трохи не сталося нового лиха. Полковник доручив Квітінському розібрати Микитину скаргу, і той, прийшовши до хати Цимбалюків, знову почав жартувати та залицятися до Прісі, а Микита знову хапався за шаблю. Так що Прісі вдруге довелося благати шляхтича, щоб пробачив її чоловікові. Через кілька день після того Прісі, яка щодня пішла ввечері з відрами до Росі по воду. А з того часу, як до Корсеня прийшли поляки, сумно стало над Россю. Намаячили вже тут під вербами чорні шапки парубків, не червоніли стяжки та плахти дівчат, не бринів веселий сміх, не лунали понад річкою лагідні пісні. Замість того, мов тіні, ходили тут засмучені жінки та потайно, ховаючись від гусарів та жовнірів, поза кущами прибігали дівчата з відрами. Замість пісень тепер тут вчувався плач та жалі. З усякої хати жінки і дівчата приносили сюди свої кривди, образу і ганьбу, щоб їх зазнали від поляків. По хатах поляки гуляють та пиячать, б'ють та нівичать хазяйське збіжжя і посуд, грабують добро, ріжуть худобу. Та нехай би вже це, а то почалося таке, що не можна ні дівчині, ні молодиці з хати вийти. Хватають жовніри та й тягнуть гвалтом до замку, де польська шляхта бенкети справляє. Сьогодні Пріся почула ще таке, що її аж пропасниця почала бити. У Кривунюка зґвалтовано жінку. А коли чоловік почав її обороняти, так гусари забили його на смерть. Наслухавшись про такі новини та полякавшись разом з жінками, Пріся помітила, що вже добре смеркло, і вже, хопивши відра на коромисла, поспішаючи, пішла до своєї ливади. Хутко проминула вона верби, що, мов, вартові стояли над кручею, перебігла всю ливаду і наблизилася вже до кущів бузини, що росла понад межею садка. Коли з-за тих кущів виникла постать Квітінського і перепинила їй шлях. «Я давно чекаю тебе, красуню», – сказав шляхтич. «Так ти мені в око впала, що просто спокою не маю. Причарувала ти мене своїми очима». Скориставшись з того, що Пріся держала руками коромисло, він обняв її і хотів поцілувати, але молодиця відхилилась, розплескавши воду. «Не жартуйте, пане, бо ви знаєте, в мене чоловік є», – шляхтич спалахнув. «Як не будеш до мене ласкавою, та не будеш мене любити, то заб'ю на смерть твого нахабного хлопа-чоловіка. Ліпше йди до мене волею», – додав він, хопивши Прісю за руку, «бо все одно, як заб'ю твого чоловіка, ти не минеш моїх рук». «Ох, мені лихо!» – злякано скрикнула молодиця і хотіла тікати, але шляхтич уже міцно обхопив її рукою. Коромисло з відрами впало у Прісі з плеч, а вода розлилася по землі. «Пане, пустіть, бійтеся Бога!» – казала вона, змагаючись. «Чого ти пручаєшся, нерозумна? Невже тобі твій брудний хлоп любіший за родовитого шляхтича?» Він розпалювався і все міцніше тулив Прісю до себе. «Пустіть, бо кричатиму! Не пустю, ти мені подобалася і мусиш бути моєю!» – говорив шляхтич, намагаючись затягти Прісю за кущі. Пріся змагалася і почала гукати Микиту. Але його не було, і через хвилину боротьби вона почула, що шляхтич дужчий за неї, що за скільки хвилин вона знесилиться.
Нарешті на репетування прісі от хати почулося тупотіння. То біг не Микита, бо він саме ходив у степ по коні. Від хати бігло четверо уланів. Наляканий тупотінням, шляхтич випустив прісю з рук. Розглядівши, що то були улани, знову хотів ухопити її, але було вже пізно. Покинувши відра там, де вони впали, прісі, як сполохана курібка, кинулася за кущі і побігла через сад до хати. «Чого вас нечистий приніс сюди?» – накинувся Хорунжий на здивованих уланів. «Не сміть мені сюди вибігати, хоч би що тут почулося, геть к бісу!» Обурений, мов звір, що стеряв здобич, шляхтич пішов вулицею. По жилах його напружено буяла кров, а серце гулко колотилося. Гнучке тіло молодиці, що тільки оце тріпотіло в його обіймах, збудило в ньому звірячу похоть, до неї він завзявся, щоб хоч як, а досягти своєї мети. Вирвавшись з обіймів шляхтича, Пріся, не добігши ще до хати, почала думати, чи сказати Микиті про те, що сталося, чи не говорити. Сказати страшно, Микита такий запальний, він уб'є пана і тоді загине сам на шибениці. А проте їй не сказати було неможливо, бо мати, зустрівши її біля хати, побачила, що вона така збентежена, і зараз почала питати, де відра. Пріся не мала сили таїтись, і з плачем почала розказувати матері все, жахливо озираючись і тремтячи всім тілом, бо їй здавалося, що шляхтич женеться за нею. Тут саме приїхав із степу Микита, і Ганна розказала йому, що було. Микита заскриготів зубами, стиснув рукою шаблю. «Уб'ю, як собаку!» «Боронь тебе, Боже, милий!» – ридаючи сказала Пріся. «Ти ж занапастиш себе і нас усіх!» Микита суворо відхилив Прісю від себе і, поставивши коней, пішов у хату. Він хоч і знав, що Пріся невинна в тому, що божевільний панок чіпляється до неї, а проте в серці козака виникло якесь вороже до неї почуття. Бач, як причаровує своїми очима чарівниця. Смутний і обурений, він довго мовчки ходив по світлиці. «Голубчику, Микито», – говорила Пріся, трохи заспокоївшись, – «ти неначе на мене гніваєшся. Чи винна ж я?» Не дивилася б би на нього, не було б того. Я б тепер радніше, щоб на мене бридко було і глянути, бо тоді б і пан до мене не чіплявся. Пріся почала так гірко плакати, що Микиту взяв жаль. Він почав її заспокоювати, сказавши, що тепер сам проводжатиме її на річку. А другого дня надвечір, коли Пріся лагодилася йти по воду, Микита справді надів свій козацький черес, запхнув за нього пістоль, почепив шаблю і пішов разом з жінкою. Вони йшли через садок, де ще недавно так любо женихалися, ховаючись увечері від білого проміння місяця під захистом кучерявої яблуні. «Не забув, Микито, як любо було!» Соромливо глянувши на чоловіка, спитала Пріся і повела очима в бік яблуні. Микита стиснув їй руку, він добре пам'ятав усі щасливі хвилини свого першого єдиного кохання. Чи вернуться ж вони знову ті хвилини? Чи настанеш знову спокій? Взявшись за руки, молоді перейшли сад, вийшли на ливаду і, проминувши верби, почали сходити вниз, до річки. От і воно те місце, де Микита вперше попросив у Прісі напитись води, і вона причарувала його своїм поглядом. Але яка одміна! Там, де срібним дзвоном бринів понад річкою дівочий сміх та співи, тепер стояла зловісна тиша, що перебивалася тільки плачем та зітханням покривджених та ображених жінок. Пріся мовчки набрала води, а Микита підсобив їй підняти відра на плечі, і обоє пішли назад. А скоро вони проминули верби і наблизились до кущів, аж тут назустріч їм вийшов Квітцінський. Микита спалахнув. «Чого це пан тут тиняється по чужій ливаді? Чи не підстерігає він тут чужої жінки, як учора?» У ті часи на шляхтичів в Польщі не було ніякого суду. Навіть саме життя хлопів було у владі шляхти. На українських же молодиць та дівчат шляхтичі звикли дивитись як на свою власність.
Через те змагання Микити за честь своєї дружини здавалося Квітінському нечуваним нахабством і обурювало його. «Геть з дороги, нахабний хлопець!» – скрикнув він. «Як смієш ти, псякрев, вставати мені на перепоні?» Він підступив ближче до Прісі. «Бачу, ляше», – відповів Микита, заступаючи жінку і виймаючи з піхви шаблю. «Покуштуєш, як сидіти на ній? Гей, гайдуки!» З-за кущів вибігло двоє дужих поляків, що були гайдуками біля Хорунжого. Він навмисне привів їх з собою, щоб силою захопити сьогодні Прісю до себе. Та не вспіли ті гайдуки підбігти до Галагана, як шляхтич уже впав на землю, простромлений в серце шаблею козака. Жахливий скрик вирвався з грудей Прісі. Вона зрозуміла, що загинуло її життя, бо загине тепер Микита. Скрикнули й гайдуки, і, вихопивши з піхов шаблі, почали наступати на Микиту. Три шаблі, перехрещуючись і б'ючись одна об одну, жалісно брещали, розкидаючи в темряву блискучі іскри своєї загартованої криці. «Прісю!» – гукнув Микита. «Тікай до хати, поки я їх здержу!» Але у Прісі буяла по жилах козача кров. Вона не покинула чоловіка в пригоді, а скинувши з коромисла відра, вдарила ним одного з гайдуків по руках і вибила в нього шаблю. В ту ж саму мить Микита зачепив другого гайдука своєю шаблею по щоці, і той з прокльонами відскочив від нього і скривавлений почав тікати. Слідом по ньому побіг і другий, покинувши свою вибиту Прісею з рук шаблю. Все сталося в одну мить. Прісін чоловік був зрятований від смерті, але молода жінка зрозуміла, що та смерть стояла зараз за плечима її чоловіка, бо через кілька хвилин сюди мали набігти цілі натовпи поляків, і Микита буде вбитий. Ті ж думки блискавкою бігли в голові самого Микити. «Прощай, голубко», – сказав він, притуливши до себе дружину. «Я втечу і переховаюся в крутому байраці, а потім сподівайся мене разом з Хмельницьким». Прися хотіла щось говорити, обхопила чоловіка за шию та так і зомліла. «Схаменися, Прісю, бо обоє загинемо», – умовляв Микита дружину. «Не вдавай серця в розпуку, Бог допоможе нам знову з'єднатися». Побачивши, що Прися не розплющує очей, він почав трусити її, щоб довести до притомності. Тим часом з вулиці почулися голоси. Поранений гайдук підняв цілу хоругву уланів, і вони бігли до ливади. Небезпека зростала щомить. Хапаючись, Микита поніс Прісю на руках до кущів бузини, що росли зараз за межею сада. Тут нарешті вона розплющила очі і прочуняла. «Прощай, мила, тікай до матері, та не жур себе, а сподівайся мене разом з Воссею». Ще раз попрощався з дружиною Микита. Прися почула любий голос і зрозуміла, що чоловікові треба скоріше рятуватись. Вона поцілувала його востаннє, кинулася в сад і зникла за кущами, зник за кущами і козак. Поки гайдуки разом з уланами розшукували в темряві тіло Хорунжого та шаблю товариша, Микита садками та городами, перелазячи через стіни та перестрибуючи рівчаки, прямував до того місця на росі, де був брід, і, перебігши там за річку, зник у темряві гаю. Проте він був певний, що поляки будуть його доганяти і найпильніше розшукувати, і через те, не спиняючись, пішов гаєм понад розсю, щоб до світу дійти до крутого байраку. Околиці свого рідного міста Микита знав як свою долоню, через те, не вважаючи на темряву, він ішов хутко, обминаючи розкидані понад розсю хутори. Одійшовши півмилі від Корсеня в бік Стебліва, козак наблизився до росі, де знав брід, і там знову перейшов на Корсунський бік річки. Тут на півмилю від берега лісу не було, і Микита, щоб не виявити себе, пішов балкою, обережно прислухаючись і ховаючись попід кручами. Скільки разів козакові вчувалося тупотіння коней, тоді він припадав вухом до землі і прислухався. Один раз тупотіння коней почулося зовсім виразно і що далі блищило.
Микита опинився в небезпеці, але, на щастя, недалеко від нього над кручею був терник. І козак вліз в саму середину кущів, не вважаючи на те, що гострі шпички терника рвали на ньому не тільки одежу, а й навіть саме тіло. Топотіння коней вже зовсім наблизилося і завмерло біля терника. Вершники спинилися, і Микита почув розмову трьох поляків. «Де ж його поночі знайдеш?» – говорив один з вершників. «Може, він отут і сидить в тернику. А як його дістанеш?» «Тільки одежу подереш задарма, його, може, тут і немає», – сказав другий голос. «Це треба розуму не мати, щоб поночі навмання лазити по терниках», – додав третій. «Мене хортить, щоб чути носом, де він». Вершники рушили коней і поїхали далі. Почекавши, поки не чути стало тупотіння коней, Микита виліз з терника і пішов далі. Ніч була тепла, весняна, з неба безлічу ясних очей дивилися на козака веселі зірки, а назустріч йому повівав вітрець, обгортаючи його нічною вогкістю і пахощами весни. Все це нагадувало козакові його десятирічне життя по степах, і він почував себе під вільним небом, неначе в рідній хаті. Жваво йшов, розбиваючи вітер своїми дужими грудями, і тільки неспокій за прісю не давав йому змоги бути цілком щасливим. Те, що він знову повинен був жити диким звіром, і на крихту не страхало його. Через годину після півночі Микита увійшов у ліс. Біленькі рясні берези неначе відбивали від себе світло і допомагали козакові вишукувати стежки. Проте, що далі козак ішов лісом, то трудніше ставало йти, бо ліс перерізували крутобокі балки і рівчаки, що плуталися і перехрещувалися поміж собою, збігаючи до крутого байраку. Хоч як добре знав Микита крутий байрак, а проте і він заплутався б у гущавині і не потрапив би до нього, коли б не почало розвиднюватися. «Стій!» – несподівано почув Микита поперед себе голосний покрик і побачив, що крізь кущ наведені на нього дві рушниці. З несподіванки козак хопився було за пістоля, але враз спустив руку. «Якого дідька полохаєте людей?» – сказав він весело, розглядівши за кущем смушеві шапки та українські чумарки. «Та це ти, Микито!» Почулися здивовані голоси, і з-за куща вийшло двоє молодих стеблівських порубків, добре відомих Галаганові, бо стеблів був від Корсуня не більше як за милю, і мало не всі корсунці знали стеблівців, а стеблівці – корсунців. Чи по волі, чи по неволі. Добрі молодці все по волі ходять. Приятелі почоломкалися, почали розпитувати. Галган розказав про свою пригоду, що через неї мусив шукати притулку у крутому байраці. Стеблівські ж порубки розповіли, що вони тільки вартові, а що у байраці вже згуртувалася добра ватага з стеблівців і навіть богуславців, таких самих, як і Микита, що через поляків мусили тікати до лісу. «От тебе тільки нам і бракувало», радіючи, що здивилися з Микитою, говорили стеблівці. «Ти над усіх козаків, козак, будеш нам за отамана». З тим усі троє козаків пішли вниз байраку до табору повстанців. На другий день після того, як загинув од руки Галагана польський хорунжий, коронний гетьман Потоцький справляв в Корсунському замку бенкет. Це був незвичайний бенкет польської шляхти, які відбувалися мало не щодня з приводу прибуття до війська всякого нового пана. Сьогодні старий гетьман справляв бенкет всій шляхті з приводу того, що завтра з сином Потоцьким Стефаном значна частина польського війська мала виступити з Корсуня на південь шукати Хмельницького. В великій світлиці замку за кількома довгими столами сиділи опріч коронного гетьмана та сина його Стефана ще польний гетьман Калиновський, полковники та вельможні пани Отживольський, Синявський, Бігановський, Чернецький, Сапіга, Друцький, комісар Шемберг і багато більшої і меншої шляхти. Всі вони були одягнені в коштовні різнокольорові саєтові кунтуші, гаптовані золотом та сріблом, і пишалися всякими окрасами з золота та самоцвітів. Багато вже за столами було випито доброго вина і старого меду,
багато вигукувалося вже віватів і за короля, і за славу Речі Посполитої, і за польське хоробре військо, і за панство, і паній та панянок. Тепер усі були вже на підпитку, і бенкет доходив до краю. Старий Потоцький хотів вже відпочити і блимав очима, але йому здалося, що попереду, ніж попрощатися, він повинен ще навчити свого сина, як керувати військовими справами, і він голосно звернувся до нього. «Сину мій, завтра ти поведеш хоробре польське військо на війну». «Яка війна, тату?» – зразу перебив батька Стефан Потоцький. «Багато честі хлопам, щоб з ними воювати. Слово гонору я й шаблі з піхви не витягну на цю наволоч, а розжену бунтарів канчуками. Хмельницького ж приведу до тебе на Аркані». «Так, так, любий сину, ти говориш, як і годиться шляхтичеві. А проте знай, що українське повстання – це гідра. Одрубаєш їй голову, а натомість виростає дві. Будь же обережним і слухайся вельможного пана комісара. Він людина досвідчена в військових справах і буде давати тобі раду. Я ж свого боку не шкодую дати тобі найліпше військо». «Не треба, батько, мені багато війська», – скрикнув в запалі молодий Потоцький. «Що менше буде в мене війська, то більше буде мені слави. Віват пану Стефанові, віват завзятому лицареві!» – загукали пани по всіх столах, піднімаючи свої келихи з вином. Старому гетьману було дуже любо, що син його так говорить і що його так щиро всі вітають. Він зовсім розм'як від вина і сльозами на очах простяг свій келих до сина. «Віват, мій любий синку, я завжди говорив, що ти в мене вдався». Батько і син поцілувалися. «Веди ж завтра своє військо, синку, перейди ліси і степи та зруйнуй Запорозьку Січ і винищи до ноги харцизів, що порушують наш спокій. Привіться ж їхнього Хмельницького, приведи сюди на заслужене катування і страту». З цим старий Потоцький допив свій келих і хотів підвестися, але ноги його вже не слухали, і він знову важко сів. Побачивши те, до Потоцького підбіг Калиновський і, всміхаючись, взяв його під руку, щоб підвести. «Пану Миколі, час до ліжка!» Потоцький дуже не любив Калиновського і, взявши його слова за образу, знервовано вирвав свою руку. «Прошу пана доглядати себе та своєї пані, а не мене». Калиновський враз спалахнув і вхопився за шаблю. «Як сміє пан зачіпати мою дружину?» Обидва гетьмани, коронний та польний, сварилися по кілька разів на день. І до цього всі звикли. Почувши тепер їхню сварку, до Калиновського підбігли Одживольський та Бігановський, оттягли його набік, умовляючи пробачити старому, який до того ж на підпитку. Шемберг і Сапіга підвели тим часом старого Потоцького під руки і повели його до покоїв. Заспокоєний Калиновський і всі останні пани посідали знову до столів і взялися кінчати свій бенкет. «Ей, хлопи!» – гукнув молодий Потоцький. «Тягніть з льохів все, що там маєте!» Прислужники забігали, і по столах знову забрящали кухлі, а пани знову вітали пана Стефана, подаючи йому тим часом всяких порад. «Віват, пане Стефан, щасливий єси, тебе чекає всесвітня слава. Найпильніше треба, щоб винищити всіх запорожців, бо поки вони існують, не буде нам спокійного життя на Україні. А хлопам українським треба дати такої кари, щоб вони вже й не згадували про волю». «Не бійтеся, панове», – голосно відповів Стефан Потоцький. «Мене не треба вчити, як карати хлопів. Гостра паля – то їм найліпша наука». «І схизму всю треба винищити», – почулися голоси. «Нехай сяє єдина свята католицька віра». З усіх боків Потоцькому гукали, які ще можна вигадати утиски на козаків і посполитих українців. З усього зібрання поляків знайшовся тільки один, що йому речі панів про кари і утиски на українців були недомислі. То був комісар Шемберг. Він незадоволено похитав головою і сказав: «Нерозумно дратувати українців, коли стоїмо серед України.
треба поводитися з ними по правді і з ласкою. Ці слова викликали в панів цілу бурю протестів. Як з ласкою, гукали вони, от до чого доводить ласка, вже вчора хлоп убив шляхтича. Чи чувано це? Ні, хлопів тільки карами можна залякати і держати в слухняності. За що ж убито Хорунжого, спитав зацікавлений Потоцький, за те, що він залицявся до молодиці. Його вбив хлоп-чоловік тієї молодиці. Яке нахабство, почулися вигуки здивування. Йому зробили честь, родовитий шляхтич звернув увагу на його брудну жінку. Маю надію, що хлоп уже сидить на палі, спитав Потоцький. На жаль, ще, обізвався пан Друцький, полковник того полку уланів, що у ньому був Хорунжий Квіцінський. Хлоп зразу ж утік. Проте мої улани якнайпильніше його шукають. І я маю певну надію, що небагато мене, як ми його четвертуємо або посадимо перед замковою брамою на палю, на острах усьому Корсуневі. Потоцький засміявся. А цікаво бачити ту молодицю, чи варто ж було через неї загинути? Нема про що говорити, пане Стефане, знову озвався Друцький. Чи розумно ж помирати за хлопку, коли ми можемо мати їх цілі десятки, досить звеліти гайдукам привезти? Довго ще бенкетували пани, поки дехто заснув, схилившись до столу, а дехто, шукаючи постелі, зсунувся під стіл і там розпластався як рак. Ті, що були дужчі, порозходилися по своїх покоях, що були тут, таки в замку. Молодий Потоцький був міцніший за багатьох і пересидів мало не всіх, але нарешті підвівся і він, щоб іти до своєї світлиці. Коли він минав двері, до нього наблизився молодий білявий панок Блясь. Блясь був з дрібної шляхти і пив та їв з ласки заможних панів. Він завжди придивлявся і прислухався до бажань вельможних магнатів і прислуговувався їм, щоб запобігти ласки. До Потоцького він наблизився, принижено вклоняючись, і промовив до нього стиха. «Вельможний пан хотів побачити ту молодицю, що через неї вбито Хорунжого Квіцінського. А чи не привести її до покоїв пана?» А в голові Потоцького порвав хміль, і вигадка Бляса йому сподобалася. «Цікаво, цікаво. Справді приведи. Подивлюся, що воно за диво». Отповів він і пішов далі. Під той час у хаті цимбалюків вже давно було погашено світло. Усари десь добре нагостювалися і поснули рано. Ганна, збентежена вчорашнім випадком і неспокійно, не тільки за Микиту, але й за Данила, бо йому вже час було вертатися з Черкас, плакала сьогодні весь день і не спала довго. А після півночі і її зморив сон. Не спала ще тільки одна Пріся. Думки її линули туди, куди пішов її любий чоловік. У непокої вона уявляла собі, що Микиту вже вхопили поляки і десь завдають йому муки. Через хвилину їй вижалося, що він голодний і холодний, мов дикий звір, ховається попід кущами, прислухаючись до всякого згуку, навіть до шелесту листя. І молода жінка сама прислухалася до найменших звуків, не маючи сили заснути. І от її вухо вловило біля хати гомін з кількох голосів, а через хвилину щинився грюкіт до неї в вікно. У Прісі заколотилося серце, бо вона передчувала недобре. Навпаки, Ганна, що не чула голосів, а почула тільки стукотіння, скочила радісно, сподіваючись, що то вернувся Данило і хотіла відчинити двері. «Не відчиняйте, мамо», – озвалася Пріся, – «я боюся». Голоси почулися вже у сінях, бо з двору в сіни двері тепер не замикалися через те, що там часто ходили гусари. «Отчиняй!» – голосно гукнули в сінях. І хтось почав сіпати двері. «Чого вам треба серед ночі?» – спитала вже злякано Ганна. «Я не відчиню. Не відчиниш, самі відчинимо!» – гукали за дверима і почали бити і рвати двері. Перелякані жінки ледве вспіли обгорнутися одежою, як легенька защіпка у дверях була зламана, і в хату війшов панок Блясь. Держачи в руці запалений ліхтар, а позад нього стояло четверо гайдуків. «Беріть оцю!» – показав він на Прісю. Не успіла молода жінка й скрикнути, як четверо гайдуків хопили її і скрутили їй назад руки.
«В'яжіть їй заразом рота, щоб вулицею не репетувала», – наказував Блясь. «Не мучте мою дитину», – скрикнула Ганна, – «пустіть!» Але зразу ж вона впала непритомна від важкого кулака одного з гайдуків. Прісю витягли з хати і понесли вулицею. Куди несли її, вона не знала, бо бідній молодиці нап'яли на голову якогось лантуха, так, щоб вона нічого не бачила. Через якийсь час вона почула, що її несуть по східцях угору. То були сходи на ту башту замкову, де жив Стефан Потоцький. Приволікши Прісю до покоїв Потоцького, Блясь сказав гайдукам розмотати молодиці голову, розв'язати рота і лишитись на сходах, а сам потяг молодицю у горницю. Через хвилину Пріся з жахом побачила себе в гарно вбраному і освітленому покої, в якому на канапі сидів невідомий їй пан. «Оце, ясновельможний пан», – сказав Блясь, – «та молодиця, що її чоловік убив Хорунжого Квітінського». Осовілими очима Потоцький пильно придивлявся до Прісі. І хоч вона була нечепурно вбрана і розкудлена в боротьбі з гайдуками, проте її великі карі очі і чорні брови скрашували все те і примушували бачити тільки їх, а не одежу. Потоцький впевнився, що в нього перед очима певна красуня. «Ти не лякайся, молодице», – почав Потоцький п'яним голосом. «Хоч тебе й слід скарати на смерть за вчинок твого чоловіка, та я того не вчиню». Він моргнув Блясеві, і той вийшов, зачинивши за собою двері. Сам же Потоцький, трохи хитаючись, наблизився до Прісі і, взявши її за руку, все дивився у її широко розплющені очі. Рука молодиці тремтіла, як і весь її стан, і те тремтіння зразу збудило в поляка п'яну похоть. «А ти справді непогана, молодичко», – сказав він, сміючись. «Правда, вмирати через тебе нерозумно, але пожартувати з тобою одну нічку непогано. Ходім зо мною». Він обхопив її за стан і повів до дверей другого покою, що були зап'яті килимом. Тільки тепер Пріся зрозуміла, на що її взято і принесено сюди. Вона зразу зрозуміла і те, що вона тут беззахисна, і ніщо не може врятувати її. Отчай охопив серце молодої жінки, і вона впала навколішки. «Пане, хороший, – почала вона благати Потоцького, – не робіть мені ганьби, я козачка з роду і чесна жінка своєму чоловікові». Молодий поляк не звернув уваги на її благання. Він вхопив Прісі в обійми і поволік за килим. «Ти мені вподобалася, і не буде тобі ніякої ганьби з того, що вельможний шляхтич з тобою ласкаво пожартує». Тоді в Прісіному серці заклекотала козача кров, і вона зважилася ліпше вмерти, а не датися в наругу. Вона почала змагатися. Коли ж почула, що сили вже не вистачає, вона вп'ялася зубами в шию своєму насильникові. Скрикнувши, той випустив Прісю з своїх обіймів, але вона, розпалена боротьбою, не розуміючи вже, що робить, і, зваливши Потоцького на поміст, почала крутити йому руки й душити за горло. Можливо, що у нестямі Пріся і задавила б поляка, коли б на крик його не вбігли гайдуки і не вирвали знесиленого пана з рук розлютованої козачки. Але, дезводячи дух, Потоцький сказав кинути Прісю в льох і переказати на другий день полковнику Друцькому, щоб за смерть од її чоловіка шляхтича Квіцінського Прісю було покарано найлютішою смертю. Прісю вхопили гайдуки, поволокли по східні аж під замок у льох, і, вкинувши туди, зачинили за нею важкі двері. В льоху було темно, і нещасна жінка не зважувалася рушитися з місця, щоб не впасти кудись ще глибше. Останнє, що вона почула, був брязкіт залізного засову дверей, і після того в льосі стало тихо, як у могилі. Жах охопив душу молодиці, і вона жалкувала, чому Потоцький не звелів вбити її відразу. Невесело минула ця ніч і Потоцькому. Ранком же він виїхав до свого війська, блідий і похмурий. Його не розважали навіть голосні музики, що грали перед його військом, і ті вівати, що лунали йому вслід, аж поки перейшов він з військом на другий бік Росі.
А діставши ранком від молодого Потоцького за Галаганову молодицю замість подяки лайку і довідавшись від гайдуків, яку прикру ніч зробила Пріся вельможному гетьманському синові, блясь зараз же побіг до полковника Друцького переказати про волю Потоцького, щоб нахабну козачку скарати на смерть. «То правда», – сказав Друцький, – «не покарати молодицю не можна, бо через неї вбито шляхтича. Коли б вона не підбурила свого чоловіка, а була б до хорунжого ласкава потай од нього, то цього б не сталося. Їй треба зняти голову, приведи її до мене». Полковник Друцький був хоч старший за Стефана Потоцького, але ще дуже тілом. Разом з тим він був великий ласун до жіночої вроди і в своїх маєтках не минав ні одної вродливої дівчини або жінки з своїх підданців. Почувши, що Галаганова молодиця відхилила залицяння не тільки Квітцінського, а навіть самого Потоцького, він дуже зацікавився її побачити і більше для того і звелів привести Прісю до себе. А вкинута в льох, Пріся довго стояла, мов скаменіла на одному місці, поки нарешті втома її подужала, і вона сіла, а далі і впала на долівку. Чи спала вона чи ні, вона того не почула, бо думки не покидали її всю ніч. Скільки часу вона була в льосі, вона теж не розуміла, бо у мертвій тиші і пітьмі не можна було знати часу. Змучена душею і тілом, вона нарешті почула, що до льоху йдуть люди, і хоча знала, що ті люди їй вороги, що вони поведуть її на страту, а все ж таки зраділа, зачувши людей, бо лежати в домовині живому далеко гірше, ніж мертвому. А в дверях забрещав засув. Сердитим скрипінням відчинилися двері, і Пріся побачила сіру пляму далекого бажаного світу. «Виходь, проклята хлопко!» – окнув Прісі блясь і вдарив молодицю ногою. «Через тебе, ледащицю, на мене розгнівався гетьманський син! От стривай! Зітнуть тобі голову, щоб не брикалася!» Пріся покірливо пішла за поляками і, гадаючи, що її ведуть на страту, прощалася в думках з життям і з любим їй чоловіком. «Недовго я з тобою, Микито, кохалася», – говорила вона своїм серцем. «Та багато щастячка зазнала. Дай, Боже, Боже, тобі, мій любий, за твою ласку, щоб тебе ворожа шабля і куля не брала. Щоб сталося те, про що ти все життя мріяв і про що дбав. Щоб перемогли козаки ляхів, ворогів наших, і щоб діждав ти волі на Україні. Дай, Боже, щоб гарна дівчина тебе кохала. Поборися з нею і будь щасливий, а за мою душу милостиню подавай». Так благословляла свого чоловіка молода козачка, йдучи, як вона гадала, на страту. Вона була спокійна серцем, упевняючи себе, що всякій людині призначена від Бога своя доля, і тільки рясні сльози, що нечутно лилися з Прісіних очей, виявляли тугу її серця за передчасно увірваним молодим життям. У замковому дворі було чимало окремих будинків. Ті будинки були призначені на те, щоб під час наскоків татарів по них був безпечний притулок мешканцям з міста, з околиць. В одному з таких будинків жив тепер полковник Друцький своєю челяддю. Туди до нього й привели Прісю. Глянувши на молоду козачку, полковник був вражений красою її великих карих очей і зараз уявив собі, що коли б цю молодицю, що була заплакана, стомлена і забруджена, обмити і причепурити, то з нею веселіше було б марнувати в нудному Корсуні дні і ночі. «Через тебе, молодице, вбито шляхтича, і ти повинна вмерти на шибениці», – сказав поважно полковник, сподіваючись, що Пріся зараз впаде навколішки і цілуватиме йому ноги, благаючи милосердя, він її помилує і тим приверне до себе її серце. Але Пріся стояла нерухомо, мов би не чула або не розуміла того, що їй кажуть. «Що ж ти мовчиш? Може, не розумієш по-польському?» – здивовано спитав полковник. «Коли я повинна вмерти?» – нарешті відповіла Пріся, – «то нехай ведуть мене скоріше на страту». Такої відповіді полковник не сподівався. Та одмова
знищувала його заходи, і, розсердившись, він справді хотів був наказати, щоб прісі вели в рівчак окопів і там відтяли їй голову, але, глянувши в великі блискучі очі її, що так скрашали ніжне, мов намальоване обличчя молодиці, він зважив, що було б зовсім нерозумно занапастити таку красу, не скориставшись з неї. Проте виявляти свої думки перед блясем та гайдуками не годиться. І він почав говорити зовсім не те, що мав на думці. «Ну, коли ти така запекла, що страта тебе не лякає, то виходить, що то тобі не кара. Одведи, пане блясю, цю молодицю в комору, що біля моєї пекарні, нехай посидить в коморі, а я тим часом надумаю, яку їй кару призначити». Тепер Пріся справді впала навколішки з риданням. «Благаю вас, вельможний пане, не мучте мене, зволіть скоріше відтяти голову». «Ні, ми те ще обміркуємо», – відповів полковник. «Ведіть її». Прісю підняли з долу, провели через кілька кімнат і замкнули в коморі. За сльозами спочатку Пріся нічого не бачила. І ні на що не дивилася. Далі ж помітила, що через невелике віконце в комору йшло світло. І освітлювало лантухи з борошном і всякі інші харчі, що там переховувалися. В коморі було далеко ліпше, ніж у льосі, а проте Прісю ще гірше взяв очей з того, що вона мусить там сидіти, коли думками вона вже полинула на той світ. Через якийсь час старий гайдук приніс її обідати, але Пріся не схотіла їсти і, спершись на лантухи з пшоном, нерухомо сиділа в кутку. Так минув весь день. Ввечері ж Друцький повернувся на підпитку з бенкету і звелів привезти Прісю до себе. Старий гайдук, що вже багато років прислужував полковникові, розумів уже, на що пан кличе молодицю, і раніше, ніж привезти Прісю, примусив її причепуритись. Коли Прісю привели до Друцького, він сидів на широкій лаві, спираючись на подушку, підкладену за спину, махнувши рукою гайдукові, щоб вийшов. Він звелів Прісі підійти до себе. «От що, молодице, ти дуже вродлива, і жаль мене бере, коли подумаю, щоб тебе віддати катам. Чи на те ж на світі жіноча краса? Покохай мене. Так я тебе замість того, щоб скарати, любкою своєю зроблю. Панею вберу тебе і на Волинь з собою повезу». Пріся низько вклонилася. «Спасибі, вельможний пане, за вашу ласку. Тільки не вільна я вас покохати, бо кохаю свого чоловіка, а двох одразу серце не кохає. А що мені те знати, що чи кохаєш ти свого чоловіка, чи ні? Хоч ти його в серці й кохай, а до мене будь ласкавою. Не можу я сього, пане, бо шлюб чесний, я з ним взяла і присягу дала бути вірною йому дружиною. Та ти про те забудь», почав вже хвилюватися полковник. «З ним тобі вже не кохатись. Ти або будеш моєю, або підеш до рук ката». «То віддайте до ката», – рішуче відповіла Пріся, «а чоловікові не зраджу». Друцький вже чув про пригоду з Потоцьким і поводився з упертою молодицею обережно. Проте речі Прісі дуже його дивували. Бо на думку полковника такого завзяття можна було сподіватися тільки от паній. Вгамувавши себе, він почав ласкавіше. «Нерозумно говориш ти, молодице. Чому тобі не пожити ще? Ти така молода і хороша. Ти ще зазнаєш зо мною втіхи. Може, ти наймеш віри, що я тебе покохав?» Він притяг Прісю за руку і посадив поруч себе. «От тобі слово гонору, що я покохав тебе, і дуже мені тебе жаль». Пріся повірила тому, що серце польського пана добре, і впала з плачем до його ніг. «Паночку, голубчику, ріднесенький, пустіть мене до батька і до матусі. Бог вам віддячить за вашу добрість». Ці слова знову розвеселили полковника. «Ото вже дурниці верзеш ти, молодице. Хіба ти мала дитина, щоб тобі жити з батьком та з матір'ю? Батька і матері тобі вже ніколи не бачити, так само, як і свого чоловіка. Я буду тобі і за батька, і за матір, і за чоловіка». Він підвів молодицю з долу, посадив біля себе і обхопив рукою за стан.
знесилена тією надією, що на хвилину промайнула і знову заступила тяжким отчаєм, прися пручалася і тільки колотилася від ридання в обіймах полковника. Це подало Сластунові надію. Кров жвавіше забуяла по його напружених жилах, і він міцніше стиснув молоду жінку у своїх обіймах. Але вона враз схаменулася і вислизнула з його рук. Очі її знову зайнялися вогнем завзяття, а постать відбила рішучість обороняти свою честь, як звір обороняє своє життя. «Не руште, пане, бо буде й вам те, що було Потоцькому!» – крикнула Пріся. «А що ж саме?» – питав Друцький, скочивши з лави, намагаючись знову вхопити Прісю. «Кусатися буду!» – скрикнула молодиця, і по погляду її полковник зрозумів, що вона здійснить свою похвальбу. Страшенно розлютований, він сів на лаву. Здобич, що, здавалося, була вже в руках, вирвалася. «Ну, побачимо!» «Хто кого переможе?» – скрикнув полковник і вдарив в долоні. Війшов гайдук. «Ах ти, дурна, ти нерозумна!» – говорив гайдук, ведучи Прісі до комори. І таке щастя, сам пан полковник звернув на неї увагу. Вона, бач, недоторку з себе вдає. І мені через тебе клопіт. От бити тебе треба, а що мені з того завтіха? Він замкнув Прісю в коморі і через деякий час прийшов туди з в'язкою лози. Пріся не змагалася, і гайдукові не довелося її зв'язувати. Вона, мовчки, стипивши зуби, витримала катування. Проте вона не витримала цієї великої образи, і після катування їй впало на думку самій заподіяти собі смерть. Ця думка недовго панувала в душі Прісі, вона зріклася її, страхаючись Божої кари. Молода жінка навіть перехрестилася, маючи саму думку про самогубство за гріх. За тих часів православні священники були добре освічені, дістаючи виховання в Київській академії, вважаючи ж, на утиски з боку поляків вони ближче горнулися до своєї парафії, єдналися з простим людом і навчали його на добре життя. Пріся пам'ятала навчання пана отця, що хто прийме муку на землі та помре за правду, той добуде собі світле і радісне життя після смерті біля престолу Божого. І вона не хотіла, втративши щастя на землі, втратити його і на тім світі. Далі у голові молодої козачки пробігла думка, щоб заподіяти собі каліцтво. Вона знала, що коли б стала бритка на виду, то до неї не чіплялися б польські пани, або й випустили б її з неволі, або вже стяли б голову одразу. Через те Прісся спинилася було на цій думці, і навіть почала вигадувати, як би стати огидливою, чи розрізати собі надвоє губу, чи ніс укоротити, чи виколоти око. Тут їй згадалося, що пан отець повчав, якщо через око ти до гріха йдеш, то видери собі око. Вона стала певна, що виколоти собі око не тільки не було б гріхом, а навпаки було б угодним Богові ділом, бо на очі її все і задивляються пани. Молода жінка стала на тому, щоб виколоти собі око, але разом з цією думкою її оповела тяжка нудьга. Стати огидною на виду, думала вона, це ж гірше, ніж вмерти. А що ж, як мене не замордують, випустять? Що ж тоді без ока? Тоді ж я буду немила і Микиті. Страх бути огидною любому чоловікові спинив молоду жінку, і вона на якийсь час зріклася свого заміру. Два дні не водили Прісі до покоїв. На третій же день привели знову. «Ну, молодице», – сказав Друцький, сидячи, як і той раз на подушках, – «надумала». «Сідай сюди до мене!» Пріся стояла, мов скаменіла. Друцький встав, наблизився і взяв її за плече. «Годі тобі мордуватися та муки собі по-дурному завдавати. Прихились до мене!» Пріся відхилилася від його рук. «Звеліть, пане, вести мене на страту!» «А, ти знов своє!» – отскочив од неї полковник. «Ще тебе не навчили!» Він ударив в долоні, як той раз – у покій увійшов гайдук. «Всип їй знову півсотні, та дошкульніше, бо не навчається, як панів шанувати».
знову Прісю катували. І так пішло мало не щодня. Прісю водили до покоїв Друцького і зараз же виводили на катування, бо вона рішуче відхилялася від його залицянь. Так минуло більше 3 днів, важких і довгих, для Прісі як 3 віки. А вона змарніла на виду, захляла і пожовкла, а великі темні очі її глибоко пірнули під брови. Тільки вогонь, що завжди світився у тих очах, не погасав, а світив ще яснішим промінням. Коли б польський пан вперше побачив Прісі в такому стані, він не поквапився б на неї. Тепер же він уже завзявся перемогти вперту молодицю і бути її володарем хоч на один день, а тоді, поглумившись над нею, прогнати її геть з свого двору. Нарешті Друцький надумав, що вся Прісіна впертість через надію злучитися з чоловіком. І щоб знищити цю надію, він рішив обдурити її, що Микиту вже піймано і замордовано на смерть, а щоб більше впевнити її в тому, підмовив і гайдука ствердити його вигадку. А з такою метою Друцький одного вечора знову прикликав до себе Прісю. «Що, молодице? Знову ні. І до віку ні. Ну, скажи, задля кого ж ти себе бережеш? Кому ж ти вірна, коли твого харциза чоловіка вже мої гусари впіймали і сьогодні вранці його четвертовано?» Крик отчаю вибився з грудей Прісі, і вона з риданням впала навколішки. Друцький дав їй трохи прийти до тямки, і тоді почав знову. «Отже ж, обміркуй тепер, чи варто тобі бути такою впертою?» Прися довго не мала сили говорити, але врешті опанувала собою. «Як Бог судив моєму чоловікові вмерти, то і мені немає на що жити. Найбільше моє бажання скоріше з ним з'єднатися на тім світі. А вмру я вірною йому, завдавайте мені скоріше смерть». «За твою впертість не зроблю того», – з серцем сказав Друцький, і знову велів гайдукові катувати нещасну жінку. Минув уже місяць, як Стефан Потоцький пішов з частиною польського війська ловити Хмельницького, а звісток від нього досі не було. В Корсунь до Потоцького доходили тільки вісті про те, що на лівобічній Україні неспокійно, що по маєтках польських панів раз у раз виникають розрухи, але такі розрухи за останні 20 років були явищем звичайним і нікого не турбували, бо польське військо хутко їх приборкувало. Військо коронного гетьмана щодалі збільшувалося, бо з Волині і з Поділля підходили пани з своїми надвірними хоругвами, і в Корсуні мало не щодня справлялися бенкети з приводу зустрічі нових товаришів по зброї. От і сьогодні в замку був великий бенкет, бо прибув родовитий пан і великий багатир, власник місця Корця на Волині, Корецький, і привів з собою більше як 1500 кінного війська, а слідом за вельможею прибув великий його обоз з харчами, винами і всяким панським добром та коштовним срібним посудом. В Корсуні Корецький хотів показати всім панам, що багатішого за нього магната немає у всій Речі Посполитій, і з цією метою, розташувавшись трохи після походу, справив всій шляхті такий бучний бенкет, що такого справді ще ніхто не бачив. А в найбільшій світлиці замку стояло 6 великих столів, застелених сріблом, оптованими настільниками і обставлених срібним посудом, а навколо тих столів було повно панів. За середнім столом разом з господарем сиділи найпочесніші гості, коронний та польний гетьмани і всі полковники. Сіли до столів у південь, тепер же сонце хилилося вже на захід, але господар ще не пускав гостей вставати. Кухарі все приносили нові та нові страви, гайдуки все наливали по келихах інші вина і інші меди. Скільки тут за півдня було випито вина та меду, того вже ніхто не підлічив. Сам господар Корецький, як і всі гості, був вже добре на підпитку і почав вже трохи забувати обережність та чемність. «Не розумію, – говорив він, – нащо король примусив мене сюди йти? Адже ніякого ворога тут немає. Я гадаю так, що відпочивши мені можна буде й додому вертатись». Почувши те, Калиновський засміявся. «Чи не за панією вже пан занудьгував, що так поспішає додому?
Нехай пан не тужить. Тут на Україні чимало є прихороших дівчат та молодиць. На жарт Корецький відповів жартом. О, я знаю, що пан польний гетьман дуже упадливий до хлопок, але я не поганю себе з схизматичками. Ну, то ми викличемо панові з Києва шляхтянку. «Годі, пане гетьмане, жартувати», – відповів Корецький. «Я кажу, що рушити таке військо, як я рушив, чогось коштує. Нащо ж примушувати нас на такі втрати без пуття? Адже, запевно, пан Стефан уже розігнав усіх харцизів, лугарів та запорожців і Січ Запорозьку зруйнував. Та воно й не дивно. Хіба проти такої наволочі збирати таке славне та велике військо, яке тут зібралося?» На бунтарів досить було послати дві хоругви з канчуками. «А пан бився вже коли-небудь з козаками?» – з посміхом спитав Калиновський. «Ні, мені не доводилося соромити з таким ворогом своє лицарство. А хіба з ними треба битись? Їх треба бити, от і все. Це і видно», – сказав Калиновський. Що панові не доводилося битися з козаками, а мені так доводилося, і через те я неспокійний, що від пана Стефана досі немає жодної звістки. Останні слова Калиновського почув коронний гетьман Потоцький, і вони здалися йому образою для його сина. «Даремне, пан польний гетьман, – сказав він, – турбується про чужі справи. Мій син знає, що робить. Він, певне, не тільки зруйнував Січ, але хоче викорінити всі кубла запорізькі по островах Дніпрових та по Дикому полю». Під ту добу до світлиці війшов Блясь, що був на варті біля брами. Блідий і схвильований, він несміливо наблизився до Потоцького, і коли той звернув на нього увагу, проказав: «Прошу ясновельможного пана пробачити, прибув жовнір з війська вельможного пана Стефана». «Простий жовнір?» – здивовано підвів рясні брови Потоцький. «А де ж лист до мене від пана Стефана?» «Він не має листа, ясновельможний». «Немає?» – гнівно скрикнув Потоцький. «Так то якесь ледащо, а не посланець. Нехай підожде». «А що жовнір каже?» – спитав Калиновський. Блясь вагався, що сказати, якийсь час стояв засмучений. «Він таке верзе, що я боюся й переказувати. Що? Що таке?» – почулося з усіх боків. «Ясновельможний гетьмане», – звернувся Блясь знову до Потоцького. «Дозволь привести жовніра перед твої очі. Мені він, певно, розказав брехливі звістки. Тобі ж не посміє сказати неправду». Поміж панами пішов гомін. «Що таке сталося? Які такі вісті, що їх неможливо переказувати? Втік Хмельницький? Не знайшли його?» «Покликать», – звелів Потоцький. Через хвилину Хорунжий привів і поставив перед очі гетьмана вбраного по-українському парубка. Він був вкритий курявою, і з драних його чобіт виглядали змуляні в кров пальці. «Який же це жовнір?» – здивовано й з посміхом питали пани. Парубок впав навколішки і поцілував край одежі Потоцького. «Ясновельможний гетьмане, не звели мене катувати за лихі вісті, що почуєш. Я не винен, що мушу таке говорити. Скоріше, собаче бидло!» – гримнув Потоцький і хотів вдарити парубка передом чобота, але спинився. «Я жовнір з полку пана Сапіги», – казав, запинаючись, наляканий жовнір. «Я зрятувався тільки через те, що переодягся в одежу вбитого козака». «А, так ти втік з бойовища! На шибеницю лайдака!» – знову гримнув старий гетьман. Жовнір поклонився в ноги. «Нехай мене пан Бог карає, коли я брешу. Я бився під час всього бойовища, але реєстрові козаки нам зрадили. Драгуни теж перейшли на бік Хмельницького. Татари й козаки оточили нас під жовтими водами, мов сарана. Ми 3 дні билися, але не стало сили». Потоцький, дехто з панів посхоплювалися з тільців, і сперший дух прислухалися до всякого слова жовніра. «Де ж військо, де мій син?» – приголомшений звістками, грізно питав Потоцький. «Військо все загинуло, а вельможний син твій впав поранений і або вмер, або дістався в бранці.
«А щоб тобі язик отсох за твої вісті!» – скрикнув Потоцький, вдаривши себе рукою по чолі, важко сів в крісло. Пани зблідли на виду. Хміль одлетів від всіх, і по столах пішло таємне жахливе шепотіння. Скільки хвилин ніхто не знав, що почати, нарешті Корецький, перший перебив мовчанку, звернувся до Потоцького. «Нащо пан гетьман слухає цього хлопа, коли він, очевидячки, або живільний, або стобреха? Побачивши козаків, він утік, як останній страхополох, і щоб виправдати себе, наплів тут такого, що й купи не держиться. Що всі схизматики нам зрадили, це цілком можливе, обізвався Калиновський. А вони всі пеклом на нас дихають. А хоч би й так, перебив Карецький, так у пана ж Стефана виказали 10 000 війська польського. А де ж воно? У нього 10 гармат, а де ж вони? Гармати відразу ж у нас козаки одібрали, а військо все посічене. І побратов в бранці, озвався жовнір. Цик, проклятий пугач, гукнув Потоцький і вдарив такий жовніра чоботом. Невже мій син у бранцях? О, причиста діво, невже те може бути? Та ні, пане Миколо, знову доводив Корецький Потоцькому. Сам обміркую, в пана Стефана, опріч драгунів, 2000 вершників, та стільки ж коней, а у всіх шляхтичів коні добрі, і от з тих тисяч ніхто не зрятувався верхи на коні, а цей жовнір утік пішки. Ні, чи можливо ж і зняти йому віри? Чи й жовнір, ще він? Може він козак? Його підіслав Хмельницький, щоб збентежити наше військо, його треба пильно допитати». «Розв'язати йому язика», – гукнув Потоцький, неначе зрадівши, що є над ким показати свою владу. Жовнір підняв руки вгору. «Бог свідок, що правду кажу». Йому не дали скінчити, повівшись світлиці, повели на катування. Промова Корецького всіх підбадьорила. Всім хотілося, щоб те, що говорив жовнір, було неправдою, і пани тепер впевняли один одного і самих себе, що підісланий хлоп все наплів, щоб збаламутити поляків. «Чи можливо ж, щоб якісь розбещені хлопи вигубили 10 000 польського війська? Польського війська, що всьому світові відоме як найсміливіше!» Навколо столів знову почувся сміх та брязкіт кухлів. Тепер пани вже сміялися з свого переляку. Всяк намагався вдати з себе байдужого і веселого, упевняючи інших, що він і не на крихту не поняв віри хлопові. Несподівано веселий настрій увірвав Калиновський. «Чи брехав цей втікач, – сказав він Потоцькому, – чи правду сказав, а нам час рушити на південь, слідом за переднім військом. Не квочки ж ми, щоб висиджувати тут яйця?» Ці слова польного гетьмана не до смаку були панам, і з усіх боків почалися незадоволені вигуки. «Куди йти? Пощо нам іти? Ніякого ворога немає, а ми будемо волочитись по степах та мордувати людей і коней?» Калиновський почав доводити, що неможливо стояти в Корсуні, погубивши зв'язок з попереднім військом, а що треба йти вперед, поки той зв'язок поновиться. На тому і скінчився бенкет пана Корецького. Через день у Корсуні лишилася тільки невелика залога. Все ж польське військо під приводом гетьманів, як обстоював Калиновський, пішло за Рось на південь. Тільки недалеко йому довелося ходити, бо під Смілою на перевозі через Тясмин польський під'їзд побачив все козацьке військо і переляканий прибіг з тією звісткою до гетьманів. Тепер вже не було сумніву, що переднє польське військо під приводом Стефана Потоцького зрештою загинуло. Як грім вразила всіх звістка, що Хмельницький так близько і з такою великою силою, яка спромоглася вигубити чимале військо гетьманового сина. Потоцький почав тужити по синові і в запалі хотів був іти далі, щоб напасти на Хмельницького і помститися за сина. Але між панами збилася ціла буча.
Всі були налякані звісткою, і ніхто не хотів іти вперед. Навіть той самий Корецький, що напередодні похвалявся розігнати козаків канчуками, тепер вигукував зовсім інші промови. «Куди же нам іти?» – звертався він до Потоцького. «Іти, щоб ускочити Хмельницькому до рук, як необачно вскочив пан Стефан? Нам треба самим вибрати місце, здатне до бою, і на ньому стати. Нехай Хмельницький іде до нас. Тоді ми йому покажемо, як у нас з хлопами розправа». «Та й ставати нам не тут», – озвався полковник Лігановський. «Нам треба одійти ближче до городів». «Сором, панове», – не вдержавшись, почав гукати Калиновський. «Від кого ви хочете тікати? Від бунтівників-хлопів? То буде їм найкраще свято, вони хороблі, коли од їх тікають. Коли ж на них ударить ти сміливо, гарно озброєним і вимуштрованим військом, як наші, вони не встоять. Згадайте ж, панове, вашу славу і сміливо вдаримо на ворога». «З ким пан гетьман хоче вдарити на козаків?» – перебив Корецький. «Адже у нас половина війська схизматиків. Вони перекинуться до ворогів наших, як було і під Жовтими водами». «Неможливо тут битися, неможливо», – почали пани гукати цілим натовпом назад. Потоцький, приголомшений горем і своєю старістю, вагався, на чому стати, коли ж почув вигуки цілого натовпу панів, щоб відходити ближче до Польщі, то неначе зрадів, що є спромога заховатися за бажанням більшості шляхти, і звелів повертати військо назад. Почувши від полковника Друцького про смерть свого чоловіка, Пріся трохи не збожеволіла з очею та жалю, і вже не вагалася більше над питанням, чи робити собі каліцтво, чи ні, бо коли раніше вона не хотіла бути огидливою, щоб не втратити кохання свого Микити, то тепер, після його смерті, її врода стала їй немила і непотрібна. Лишившись в коморі на самоті, Пріся почала шукати, чим би виколоти собі око. Довго нічого такого вона не знаходила, все, що переховувалося в коморі, було м'яке і не годилося для того. Тільки на другий день випадково вона побачила встромлену в один з лантухів циганську голку. Певно, хтось латав лантух і лишив голку на тому місці, де шив. Боляче закололо Прісі в серці, коли вона побачила голку, бо та голка мала бути смертю її вроди. Молода жінка сіла, держачи голку в руці, не розуміючи сама, на що їй треба сісти, коли однаково можна виколоти око і стоячи. Вона замислилась і полинула згадками в минуле. Їй пригадалося, як малим ще дівчаткам вона заглядала в шаплик з водою, а з шаплика на неї дивилися веселі, блискучі, карі оченята. Як уже дівчиною, набираючи щодня воду з росі, вона вбачала в річці ті самі блискучі й веселі, але вже більші й виразніші очі. І от тепер прийшов час, щоб те, в чому відбувалася вся її душа, знищити, вбити, а лишити на то місце огидну, чорну, скривавлену пляму. Пріся затрусилася всім тілом. «Ні, не вб'ю живу душу», рішила вона, і несподівано для самої себе, хутко поспішаючись, почала різати голкою собі чоло і щоки. Кров залила Прісі все обличчя і побігла на одежу, а з одежі на підлогу. Біль доходив їй до серця, але вона не стогнала. В цьому проклятому замку її привчили вже до мук. Коли ранком другого дня до комори навідався гайдук, він, глянувши на Прісі, жахнувся, передчуваючи собі кару від пана за недогляд. «Скажена собако!» – скрикнув він. «Що ти наробила? Ти схотіла, щоб пан мені голову зняв?» Пріся сиділа замотана хусткою, мов скам'яніла, і не відповідала. Минув з того дня день, і два, і тиждень, а молоду жінку не кликали до пана, і вона, не відаючи про те, що польське військо вийшло з Корсеня, не розуміла, через що так сталося, і чи радіти їй з того, чи сумувати. Приголомшена нещастям, Ганна Цимбалюкова, скільки день після того, як Прісю забрали до замку, бігала шукати свою дочку, але у замок її не пускали вартові. Пани ж
яких їй доводилося здибати біля замку, на її запитання про дочку тільки сміялися та глузували з її горя. «Не бійся, стара», – казали вони, – «якщо твоя дочка вродлива, то буде жива. Ми, шляхтичі, шануємо жіночу вроду». Ті глумливі речі гострим залізом виходили в серце старої. Побожна зроду, вона, не вважаючи на те, тепер радо задушила б усякого поляка власними руками. Нещасно перечувала, що дочка її терпить муку й наругу, і з нудьгою в серці ходила зранку і до пізньої ночі побіля замкової брами. На третій день польським панам, що ходили повз брами, надокучило її голосіння, один з них почав гримати на вартових. «Доки вона тут ходитиме? Ви бачите, що вона нікому спокою не дає. Чого ж чекаєте? Попарте її добре батагами, щоб отчепилася». Вартовим не треба було довго наказувати. Вони вхопили нещасно під руки, затягли в окоп біля замку і там скривавили їй спину батогами. Ганна була козацького роду і ніколи за своє життя не знала бійки. Через це гневне знущання трохи не зробило її божевільною. Не почуваючи себе від образи і горя, вона ледве дійшла до своєї хати і впала на ліжко непритомна. Тепер треба вернутися до старого Цимбалюка. Привізши сина до Черкас, він застав, що реєстрові козаки з Барабашем та Ілляшем вже зовсім облагодилися до походу. Опріч реєстрових козаків, у Черкасах стояло ще кілька тисяч польського війська, і на лихо Цимбалюка те військо саме дістало наказ виходити з Корсуня і приєднатися до війська гетьманового сина Стефана. Через те, що ніякого обозу поляків не було, полковник їхній почав збирати всі вози, кони і волів черкасців. Жовніри, нагледівши в Цимбалюка воза, забрали той віз разом з волами до свого обозу. На змагання ж козака не звернули ніякої уваги. Обурений Цимбалюк пішов скаржитись полковникові, і той на втіху йому хотів дати квиток, по якому козак невідомо коли і від кого мав дістати за свої воли воза і гроші. Але Цимбалюк, знаючи вже, що по таких квитках грошей ніколи неможливо було виправити, зрікся його взяти. Ще дужче обурений, вийшов він від полковника і, попрощавшись з сином, взяв в руку свій батіг та й пішов до Корсуня пішки. Через це і сталося, що він так довго був у дорозі і повернувся вже після того, як прісів взято було до замку. Увійшовши в Корсунь, Цимбалюк здивувався, бо по дворах і вулицях він тільки й бачив польських жовнірів, уланів та драгунів. Козаків же та міщан не траплялося зовсім. Стривожений козак поспішав до свого дому, не передчуваючи ще, яке горе тут його чекало. Як тільки ввійшов він у свій двір, йому зразу стисло серце. Двір увесь був запаскуджений. І серед нього стояли чужі коні. Отчинивши ж двері своєї хати, Цимбалюк просто скаменів. В його світлицях лежали, сиділи з люльками в зубах улани. Підлога в світлицях була забруджена, наче в свинарні. Мисники й шафи понівечені, стільці поламані. Ледве здержуючи у собі обурення, Цимбалюк спитав, «Де ж мої жінка й діти?» «Жінка там», – показав один улан на двері в малу світлицю. «Ну, а дітей там навряд чи отшукаєш». Перечуваючи лихо, Данило очинив двері в дочину світлицю і побачив Ганну на ліжку. Вона тепер була вже при пам'яті, але третій день лежала хвора. Побачивши чоловіка, вона скрикнула, хотіла підвестися, але не мала сили і залилася сльозами. «Ганно, Ганно», – питав Цимбалюк, припавши до жінки, – «що тобі?» Уста й руки хворої були розпалені, як на вогні, а проте сама вона трусилася, як у пропасниці. «Слава тобі, Господи, ти живий!» – надсилу проказала хвора. «Думала, помер уже, або ляхи вбили. А прися ж де? Микита де?» – питав Цимбалюк з нудьгою в серці, бо розумів, що коли б вони були тут, то не лежала б мати в хаті безпорадною. Хвора не мала сили відповідати і попросила пити, бо лежала, не пивши вже 2 дні. Випивши води, вона розказала про все, що сталося після виїзду чоловіка з Корсуня і про знущання, яке вчинили над нею поляки. Данило слухав жінку, не перепиняючи, і заспокоював її, коли вона дуже хвилювалася. Він здавався спокійним, і тільки зморшки
все дужче напружувалося на його високому чолі, та тихий стогін, що вибивався з його грудей, виявляли, яку муку приймав старий козак, слухаючи оповідання своєї жінки. Коли Ганна доказала до останнього дня і знесилено заплющила очі, Цимбалюк наблизився до покуття, перехрестився на образи і голосно проказав: «Прости мене, милосердний Боже, що я 40 років служив ворогам нашим, ляхам, бився за них з рідними братами, низовими козаками і допомагав ворогам гнітити люд наш посполитий український. Нехай не буду я козаком, не побачу більше рідної дитини, нехай не прийме мене земля і викине з домовини на поталу звіру, коли я пошкодую своє життя, щоб помститися на ляхах за всі їхні кривди». Заспокоївши Ганну на тому, що дійде до самого коронного гетьмана і таки отшукає Прісю, він пішов покликати бабу-знахарку. Заглянувши по дорозі до декого з приятелів, Цимбалюк довідався, що весь Корсунь був набитий польським військом і що нікого з української молоді по хатах немає, бо всі парубки повтікали в ліс, а далі почали тікати і дівчата, яким пощастило уникнути польських рук, а багато дівчат та молодиць терпить ганьбу і знущання від польської шляхти в замку. Привівши до Ганни знахарку, Цимбалюк зразу ж пішов до замку і потрапив туди саме під той час, коли з-під жовтих вод прибіг жовнір-недобиток і біля брами розповів цілому натовпові драгун та жовнірів про загибель польського війська Стефана Потоцького. Натовп, дивуючись, слухав те оповідання, не знаючи ще, чи вірити тому, що говорив утікач, чи не вірити. Прилучившись до натовпу, Данило пильно прислухався до розмови. «Так, реєстрові козаки, кажеш, перейшли на бік Хмельницького?» – спитав він оповідача, дослухавши його оповідання. «Кажу, що перейшли, і навіть шляхтич полковник Кричовський передався ворогам. І драгуни, кажеш, передалися?» – спитав один з драгунів. «І драгуни передалися, всі, як є, схизматики, прилучилися до козаків, покинувши нас, поляків, самих. Ну, там і сила була, з козаками ж ще й татари». У цю добу з-під брами вийшов Блясь, що був тут біля варти, і, почувши про втікача, зараз повів його до коронного гетьмана. Разом з ним хотів війти під брамою Цимбалюк, але Хорунжий рішуче спинив його. «Куди, козак? Ей, вартові, назад його!» «Мені до коронного гетьмана», – обізвався Цимбалюк. «Про що, яка справа? Дочку шукаю, гусари в замок взяли. Геть к бісам!» – скрикнув шляхтич. «Буде гетьман шукати твою дочку. Не бійся, як стане непотрібно, так випустять». «Нема чого глузувати, пане Хорунжий», – сказав Цимбалюк суворо. «Я козак, відомий ясновельможному гетьманові. Мені пильно треба до нього. Назад, кажу, гетьман тепер на бенкеті. Ніколи йому з тобою балакати». «Ні, я мушу його бачити», – завзявся Данило. «Гей, вартові», – гукнув Блясь, – «викиньте його за браму. Та надавайте добре, щоб не сперечався». Вартові вхопили Цимбалюка, але, поважаючи його старість, не били, а тільки одвели геть від брами. Обурений і сумний вернувся Цимбалюк до хати, та й там застав нерадість. Знахарка сказала, що хвороба сталася Ганні через ляхівські катування, чи видужає вона, чи ні, то вже як Бог дасть. Виходячи, вона похвалилася зварити і принести якогось зілля, щоб напувати хвору, та й з тим і пішла. Сумно минула ніч, хвора в сні кидалася, марила і голосно верзла щось без пам'яті. Данило щоразу вставав до неї, не маючи змогу заснути. Аж ранком хвора неначе заснула спокійніше, проте Данило вже не міг спати і, вбравшись, пішов знову до замку з надією доступитись таки до коронного гетьмана. Біля замку він застав метушню. Під брамою щоразу сновигали шляхтичі, виїздили вершники і всі кудись поспішали. А через кілька хвилин по всьому Корсуні засурмили в сурми, щоб військо лаштувалося до походу. На всі прохання Цимбалюка пустити його до замку, вартові відмовляли, що заборонено. Шляхтичі, почувши вчора тутікача про зраду реєстрових козаків, під жовтими водами поглядали на нього непевними очима. А скоро до замку почало збиратися польське військо, і Цимбалюка прогнали геть з Майдану. «Доведеться шаблею добувати дочку», – думав старий козак, ідучи до своєї хати. «Тільки як це зробити? Єдиний шлях – іти до Хмельницького.
і привезти його сюди, але на кого кинути Ганну? Ганна своєю хворобою зв'язала Данилові руки, і тепер, коли він весь горів помстою, мусив упевнитись, що нічого не владен зробити. Польське військо виходило з Корсуня, і Цимбалюк мав надію, що хоч тепер випустять Прісю з замку. Справді, чимало покривджених та осоромлених дівчат через кілька годин було випущено, але Пріся не вернулася. Цимбалюк і після виїзду Потоцького щодня ходив до замкової брами, але всі його домагання були даремні, в замок його не впускали. Ганні щодня гіршало, вона вже не хотіла їсти і дуже рідко, коли приходила до пам'яті. Лишати її в хаті саму навіть на недовгий час було неможливо, і Данило, сумуючи, сидів коло своєї дружини. Так минуло скілька день, а тим часом несподівано Потоцький знову вернувся до Корсуня і зразу ж поїхав з Калиновським оглядати місцевість на околицях Корсуня. Недалеко від міста, в бік Стебліва, а від Росі на північ, простяглися височенькі гори. І на тих горах ще з давніших часів були покопані шанці. Місцевість ця здалася гетьманові дуже придатною добою, бо праве крило польського війська було б тут захищено Россю, а середине – ліве крило. Через те гетьмани зважили за краще стати на горах, поновити давні шанці, покопати ще нові і спинити тут Хмельницького озброєною рукою. Коли гетьмани верталися з оглядів шанців, поміж ними виникла суперечка. Потоцький був тієї думки, що Корсунь та Стеблів треба поламати, бо вони лишаються поза шанцями, і ними можуть скористатися вороги. А Калиновський доводив, що це буде не на користь полякам, бо тоді вони не матимуть звідки добувати собі харчі. Гетьмани сперечалися довго й гостро про те, що зробити з Корсунем та Стеблівом, про те ж, що станеться з тими польськими підданцями, що живуть по тих містах, жаден з них і не подумав. Суперечка гетьманів скінчилася на тому, що Потоцький привселюдно сказав: «Не діло польного гетьмана керувати військом, а діло виконувати накази коронного гетьмана. Я ж наказую, щоб з вечора полки виходили з міста на становисько за шанці, Корсунь же та Стеблів, щоб цієї ночі були попалені. Замок Корсунський спалимо завтра ранком». Таким чином доля Корсуня і Стебліва була вирішена. Калиновському нічого не лишалося, як виконати наказ Потоцького. Він так і вчинив, але, турбуючись про харчування війська, передаючи полковникам наказ коронного гетьмана, додав від себе подбати про те, щоб жовніри та драгуни, раніше ніж запалювати хати та повітки, збирали всі харчі і всяку худобу та перетягали все за шанці. Полковник Друцький, повернувшись увечері до замку, почав складати своє добро, бо завтра доводилося вивозити все геть у поле до військового становиська. Упоравшись з цим і повечерявши добре з венгерським вином та старим медом, він згадав про Прісю. Заходила остання ніч, що молодиця була тут біля нього. Завтра ранком їй доводилося або віддати катам, або випустити на волю. А і те, й друге, як зважив Друцький, залежало від того, чи згодиться вона сьогодні бути нарешті до нього ласкавою, чи ні. Маючи надію, що потуживши за чоловіком 6 день, молодиця вже звикла до думки, що вона вдова, і сьогодні буде прихильніша, старий полковник сів, як звичайно любив сидіти після смачної вечері, на подушках, простягши ноги на стілець, і звелів привести до себе Прісю. Страхаючись панського гніву, гайдук не наважився сказати полковникові, що без нього молодиця собі заподіяла. Через кілька хвилин привів її в світлицю. Прися була зап'ята мало не з очима чорною хусткою і спинилася отдалік от пана. «Давно ми з тобою, молодице, не бачилися», – сказав Друцький. «Чи не надумала ти чогось нового?» «Надумала, пане полковнику», – відповіла Прися і скинула геть з голови хустку.
Друцький, як обпечений, схопився на ноги. Перед ним стояло якесь страховисько з покарбованим, опухлим і рясно вкритим червоними струпами обличчям. Ніщо в цій почварі не нагадувало красуні козачки, тільки чорні, як ніч, очі з пекучим докором дивилися на нього з сумних руїн колишньої краси. «Як це тобі сталося?» – з жахом скрикнув полковник. «Це я навмисне зробила, пане, щоб уже вас до мене не вабило». Друцький не мав сили дивитися на Прісю. Її погляди били його, мов батоги катів. В душі його заворушилося сумління. Молода жінка знищила свою вроду через нього. А що ж може бути дорожчого жінці за її вроду? «Запнись», – сказав він, і, хвилюючись, почав ходити по горниці. Йому стало соромно за самого себе. Скільки хвилин обоє мовчали, нарешті він спинився і сказав: «За твою вірність чоловікові, молодице, я дарую тобі життя і волю. Чоловік твій, певно, живий. А що ніби його четвертовано, я сказав тобі неправдиво». Ці слова поляка знову перевернули змучену Прісіну душу. З одного боку, надія на те, що Микита живий, освітила її промінням радості, а з другого, страх стати йому на очі такою огидливою розривав їй душу надвоє, і бідна жінка в отчаї впала навколішки. «Пане, пане, що ж ви зо мною зробили? Буду ж я тепер нелюба моєму чоловікові. Коли б була знала, що він живий, була б краще, я терпіла ваше катування до загину, а не зробила б собі каліцтва. Тепер і мені тебе шкода, молодице», – сказав Друцький. «Чи гадав же я, що знайду в хлопки таку душу і таку волю?» А він плеснув у долоні, війшов гайдук: «Одведи молодицю за браму». «А як велите, вельможний пане?» – спитав гайдук. «Чи повісити її, чи голову стяти?» «Ось я тобі самому!» – скрикнув полковник в запалі. «Звелю голову стяти за те, що не доглянув молодицю, щоб і волос з голови її не впав, бо таких жінок небагато є на світі. Одведи її за браму і пусти її додому». Пріся пішла за гайдуком і вийшла на двір замку на свіже повітря, чи його так давно вона не почувала. Ніч була хмарна, і Прісю вразило, що на заході хмари були червоні. «А мабуть, пожежа в стеблівій», – подумала Пріся, і поспішаючи вийшла за браму. З майдану вона побачила, що й на дроссі в Корсуні вибухнуло полум'я, і крізь віти тополів можна було розглядіти, що зайнялися хати. Пріся прискорила ходу. На майдані вона побачила багато польського війська. Вулицями ж була страшенна метушня. З боку росі сунули купами піші, конні, поляки, гонячи перед себе товари всяку живність. Жовніри гнали вози, навантажені всяким скарбом. В повітрі стояв несамовитий галас. Репетували люди, ревла худоба, герготала перелякана серед ночі птиця, скрипіли вози, вили собаки. І не встигла Пріся схаменутись, як Корсунь зайнявся з усіх боків. Злякана, думаючи, що набігли татари, молодиця хвилину вагалася, куди бігти, але пригадавши, що мати, мабуть, сама в хаті, вона кинулася вулицею додому. Пріся бігла, минаючи вози, ватаги жовнірів, не чуючи під собою землі. Один вершник, мабуть, в жарт вдарив її нагаєм, але вона не спинилася і бігла далі, обережніше оминаючи вершників. Тільки коли з однієї хати виліз чоловік і скривавлений впав їй під ноги, скрикнувши: «Зарізали ляхи!», Пріся зрозуміла, що грабунок чинили не татари, а поляки. До хати цимбалюків від замку було далеченько, і поки Пріся добігла до неї вулицею, займалися одна по одній хати, повітки, клуні і скирти сіна та соломи. Небо стало червоне, як жар, від величезного полум'я схопився вихор, розносив обхоплену полум'ям солому по всьому Корсуні. Дихати ставало важко, бо повітря розпікалося, жах обхопив Прісю. Їй здавалося, що настав страшний суд Божий. В нестямі вона добігла до рідної хати саме тоді, коли та займалася.
ще на її очах ті самі улани, що жили в них, розпалювали клоча і кидали на стріху. «Що ви робите? Чи ви ж люди?» Скрикнула Пріся і, не спиняючись, кинулася до своєї світлиці. Там було темно, і тільки при сяйві пожежі, що світила в вікно. Вона побачила батька, що стояв біля матері і намагався підняти її з ліжка. «Матінко! Тату!» – скрикнула Пріся і припала на ліжко до матері. Данило пізнав голос своєї дочки і перехрестився з подякою до Бога, що повернув йому улюблену дитину. «Устань, доню!» – сказав він. «Да поможи мені винести матір з хати. Вона без пам'яті і, мабуть, довго не проживе. Швидше, Прісю, швидше, бо стріха вже горить. За що ж вони нас, тату? За що?» – з риданням питала Прісі. «Це не вони, дочко, це Бог їхніми руками карає козацький Корсунь за те, що ми, реєстрові козаки, забули неньку Україну та вірно служили польському королеві». Батько і дочка поклали непритомну матір на рядно і понесли з хати. У дворі вже не було нікого, і полум'я вільно шугало там по подвір'ю від хати до повіток, а від повіток до клуні. На велику силу обпалені гарячим повітрям, старий козак з дочкою донесли матір до садочка і там поклали під тією самою яблунею, що під нею колись Пріся з Микитою слухали Соловенька. Минув уже цілий місяць з того часу, як Микита Галаган пішов до Крутого Байраку. Застав він там чоловік з 50 утікачів, далі ж щодня людей там ставало більше. Всі тікали від утисків поляків і ховалися в байрак під захистом озброєних товаришів. Спершу прибували до байраку самі парубки, далі ж почали рятуватися там і дівчата, і жінки з чоловіками та дітьми. З утікачів склався цілий загін 103 козаків, і треба було кому-небудь давати порядок і кермувати тим загоном. Зібравшись на раду, козаки одностайно обрали за отамана Микиту Галагана. Знаючи, що він багато воював з ляхами і мав у військових справах чималий досвід. Микита вперше за все звелів козакам побудувати на все жіноцтво та дітей курені, а сам покликав до себе свого колишнього товариша Петра Зануду, що теж брав уже участь в повстаннях і бував на Запорожжі. Козак Зануда на вигляд скидався на чумака. Нічого войовничого або завзятого не було, а сірі нерухливі очі робили його на вигляд людиною плохою, навіть забитою. Такий-то козак і потрібен був Галаганові. «Іди, братику, до свого стеблівок», – сказав Галаган Зануді, – «добудь собі кобзу та й рушай от села на південь, назустріч Хмельницькому. Підмовляй людей, щоб уставали на ляхів, та справляй їх сюди, до нас, а сам принеси мені певні звістки про запорозьке військо та Хмеля». «Як іти, то йти», – спокійно відповів Зануда, і, віддавши товаришам свою зброю, помандрував на стеблів. Опріч Зануди Галаган вирядив ще з десяток козаків по околицях Корсунів, Богуслав, Нетребку, Лисянку, Ахматів, Ставище і навіть Уканів, щоб підмовляти людей озброюватися та зібратися до Крутого Байраку. Щодня в байраці людей більшало, і Микита, скориставшись з того, почав перекопувати шлях, що йшов з Корсуня на Богуслав повз березовий ліс та Крутий Байрак. Окрім рівчаків копали ще ями та закидали їх зверху гілками, як на дикого звіра, щоб ляхам ніяк не можна було проходити цим шляхом. Тільки козаки, що жили в байраці, знали, якими стежками можна було дійти до Корсуня, Стебліва і Богуслава. Сам Микита теж іноді виходив з байраку на розвідки, вистежуючи, де і як стоїть польське військо. Двічі по ночі приходив він навіть до своєї хати і, ховаючись в темряві саду, виглядав, чи вийде Пріся. Але вона під той час приймала муку в замку, і Микита вертався від хати до байраку ні з чим. Через 4 тижні до Крутого Байраку вернувся Зануда. Він цілий місяць не голив собі бороди і тепер справді скидався на старця Кобзаря. Козаки щільним колом оточили його. «Ну, кажи, які вісті?» «Вісті такі, що хоч би й до віку». «Слава Господові!» – почулося в натовпі. «Починає вже все спочатку. Як вийшов із Січі Хмельницький з запорожцями,
Так зразу ж до нього почали збиратися люди з України, та ще кримський хан прислав йому 4000 орди на потугу. А тут почув хмель, що пливуть до нього Дніпром реєстрові козаки з барабашем, а суходолом суне Стефан Потоцький з коронним військом. Що йому робити? Подумав і пішов з військом на Потоцького, та й перестрів його на жовтих водах. «А з реєстровими ж як?» – спитав Галаган. «А до реєстрових він вирядив Дженджалика, Хвилона та Ганжу. Так ті й підмовили лейстровиків стати на бік Хмельницького. А не долішек же барабаш як? З барабашем недовго розмовляли. Дженджалик простровив його списом та й укинув Дніпро». Натовп радісно загомонів. «Молодець, Хвилон, Катюзі по заслузі». «Ну, далі, далі, кажи». «Так от, як приєднав Хмельницький до себе лейстровиків, так і вдарив на Потоцького. Драгуни польські трохи побилися, та й собі передалися до наших, тоді як ударили всі гуртом на ляхів, та як почали їх рубати, а далі оточили їх у княжих байраках з усіх боків, та й вигубили всіх до останнього». «Слава, гаразд!» – почали гукати козаки. «То їм за наші кривди, тепер Хмельницький вже здобув Чигирин і прямує битим шляхом сюди на Корсун, щоб вдарити на коронного гетьмана. Добре буде!» сказав Галаган, а ми вдаримо на ляхів ззаду. Глядіть, панове, тепер пильно треба стежити за польським військом. Наблизився час, щоб нам або покласти свої голови, або витягти на волю всю Україну. Хто не охоче віддати своє життя за волю України, той нехай йде геть з нашого табору. Щоночі після того чатівники Галаганові доходили аж до Корсуня. І як тільки поляки почали робити позад Корсуня і понад Россю шанці, Галаган зараз же про те довідався і зрозумів, що Хмельницький наступає, а поляки не наважуються на нього напасти і окопуються, щоб оборонятись. Побачивши того ж вечора, що понад Стеблівом, а далі понад Корсунем, небо почервоніло від пожежі, Галаган догадався, що ляхи покинули обидва міста і палять їх, щоб не досталося Хмельницькому. Він поділив своїх козаків на дві ватаги, послав одну з Занудою до Стебліва, а другу повів сам до Корсуня з тим, щоб рятувати серед пожежі своїх людей та відбивати в поляків награбоване добро. Свою ватагу Галаган повів тим самим шляхом, що ним тікав із Корсуня, себто через березовий ліс та балкою до Росі. На своєму шляху козаки перестріли валку поляків, що бігли верхи Стебліва на Корсунь, але тепер був уже не такий час, як тоді, коли Микита ховався від поляків по Терниках. Тепер козаки наховалися, а привітали поляків з мушкетів, і ті, не сподіваючись тут ворогів, кинулися у розтіч, лишивши на землі біля балки кілька трупів та поранених. Що далі бігли козаки, то все більше червоніло над ними небо. Корсунь майже весь уже зайнявся і горів, як свічка. От нарешті добіг Галаган до Росі, щоб прибрести на той бік, осяяна червоним полум'ям, вихляста річка скидалася тепер на вогненного змія, що, мов, у корчах покрутився по долині. Не звертаючи уваги на той дивний, невиданий краєвид, перебрели червону Рось і побігли берегом. Далі ж Галаган поділив їх на десятки і пустив всякий десяток окремо, наказавши добувати собі коней та збиратись, якщо буде можливо, на Майдані. А ні, так біля броду. Сам з 10 несамовито скрикнула, скочивши на ноги Пріся, пізнавши при сяйві пожежі чоловіка. Микита простяг руки, щоб обняти любу дружину, але у цю мить полум'я відбилося своїм червоним сяйвом на її обличчі, і він жахливо відступив від жінки назад. Мов ножем він прошив тим рухом серце своєї Прісі, і вона зодчою заламала свої руки. «Нащо ж я нещасна?» Лишилося жити на світі, краще б кинутись мені в полум'я пожежі, ніж дождати, що милий мене відсурався. Тільки тепер Микита опам'ятався і зрозумів, що з Прісою сталося якесь
нещастя. Він кинувся до неї, намагався заспокоїти. «Прісю, Прісю, що тобі сталося?» Вона припала до нього з риданнями і почала розповідати про все, що було без нього. «Бідна моя, бідна», – сказав він, коли Пріся скінчила. «А проте не вдавай серця в тугу. Ще твій видочок вигоїться. А що з матінкою?» «Тихше, сина», – сказав Цимбалюк. «Мати помирає. Бронь Боже, від такого лиха!» «Годі гаятися, отамане», – озвалися козаки. «Чуєш?» – люди репетують. «Зараз, зараз, простіть, тату, що мушу покинути вас». «Ти кидаєш нас під таку добу!» – з докором скрикнула Пріся. «Ніколи тепер балакати!» – серденько відповів Микита. «Чуєш, там братів наших мордують! Вам же тут безпечно, треба бігти туди, на поміч!» Він махнув товаришам, і всі побігли по вулиці. Хати в Корсині стояли далеко одна од одної, чергуючись садками, городами та ливадами. Тому-то хоч майже всі вже хати горіли, а ходити і їздити вулицями було безпечно. Там жовніри гнали ще волів та коней, тягли вози, як раніше. Всі вони були зовсім безпечні, знаючи, що вороги були від Корсуня далеко. Побачивши двох уланів, що гнали десяток коней, козаки кинулися їм назустріч, вбили обох з мушкетів і, забравши коней, зразу стали всі вершниками. «Рубаймо ж тепер, панове, всіх ляхів, кого здибаємо, а наших рятуймо!» гукнув Галаган. Козаки побігли вулицею, рубаючи шаблями жовнірів і повертаючи назад вози і все те, що вони награбували. Вони забігали навіть у двори, де вчувався галас, і, застукавши там поляків за грабунком, рубали їх на смерть. Скоро Галаган збігся ще з кількома десятками своїх товаришів, що всі вже поробилися вершниками, і, приєднавши їх до себе, подався на інші вулиці, що були далі од Росі. Тими вулицями виходило з Корсуня останнє польське військо. Постріли, що вчувалися туди з нижньої вулиці, не звертали на себе нічієї уваги, бо всі покладали на думці, що то жовніри стріляють тих корсунців, що змагаються. А 2 години бігав Галаган з товаришами по Корсуню, і хоч не мав сили загасити пожежі, а проте відбив і повернув назад з кількасот возів з добром людським, забрав з кількасот коней, багато товару та іншого добра. Через 2 години Микита виїхав на Майдан і побачив перед замковою брамою польську залогу. Догадавшись, що провідці польського війська, може і скарбниця, ночують в замку, він хутко зник із своєю ватагою під захист садків на берег Росі і почав міркувати, як би налякати панство та скористатися з гармидеру. «Панове товариство», – звернувся він до товаришів, – «в замку пани сплять або бенкетують, дивлячись, як горить наш Корсун, та кепкують з нашого безголов'я. Невже так і дамо їм глузувати? Давайте підпалимо їм замок, як вони підпалили наші хати». «Добре, – кажеш, Микито, – не дамо кепкувати з себе», – відповіли козаки. «Хоч налякаємо панів та подивимося, як вони тікатимуть». Понад берегом Росі Микита підвів свою ватагу ближче до замку і, відшукавши у недогорілій хаті клоча, намастив його олією, притрусив трохи порохом з ладунки і сам один пішов до замку попід кручами Росі. Наблизившись до нього, він ящіркою поплазував до шанців, що чорніли навкруг замку, і видрався на окопи до дерев'яної засіки. Далі, ховаючись попід засікою і дійшовши до місця, де засіка сходилася з надвірним дерев'яним замковим будинком, козак запалив клоччя і засунув його в щілину між засікою та будинком, а сам швидко спустився в шанці і зник у ровах. Козакам довелося довгенько ждати, поки вогонь розжеврівся, але через якийсь час будинок і засіка зайнялися, і полум'я вихопилося так, що його помітили вартові зсередини замкового двору. Побачивши, що один із замкових будинків уже горить, Алган повів своїх вершників ближче до Майдану. Корсунський замок не був мурований, як в деяких містах Західної України. Він був майже весь разом з стінами і баштами вироблений з дуба та іншого дерева, як у більшості міст Східної України. Тому-то, коли зайнявся один будинок, вартові зрозуміли, що небезпека загрожує всьому замкові. У дворі щинилася метушня. Спершу вартові намагалися спинити пожежу, але у замку не було досить води. Носити ж її відрами з нічки було дуже далеко, а вогонь розбігався хутко.
зайнявся саме той будинок, де жив полковник Друцький. Коли його збудили, по горницях було вже повно диму, і полковник з переляку вибіг у двір неодягнений і бігав там на посміх вартовим в одній сорочці, аж поки гайдуки винесли йому в двір одежу. А скоро полум'я обхопило весь будинок, і, піднявшись до неба височенним стовбуром, погрожувало головному палацеві, де жив коронний гетьман. Невчасно збуджений Потоцький, сердитий, вийшов на ганок, побачивши, що замок горить, він страшенно розлютувався. «Хто допустив підпалити замок серед ночі?» – гукав він на весь двір. «Я ж звелів підпалити його тільки завтра». Винуватця шукали, але такого не було. Вогонь же тим часом робив своє діло і розбігався в усі боки. Доводилося всім польським привітцям покинути ліжка та скоріше тікати за браму. Гайдуки й жовніри почали виносити панське добро на майдан, полковники послали вершників, щоб привести з стану скілька хоругвів війська назад, і через півгодини Потоцький та Калиновський виїхали з замку під охороною хоругви уланів. Козаки дивилися на всю метушню, що щинилося на майдані, ховаючись під тінню верб та осокорію, і глузували поміж себе з переляканих панів. Гляньте, як пани самі витягають з замку своє добро. Еге, як своє, бач, то й не важке. Мов, пацюки всі повилазили. Так тяглося майже до світу. Панське добро складали на вози і вантажили на коней та вивозили геть з міста. Війська польського біля замку щодалі меншало. Нарешті, коли його лишилося чоловік 100, Галган виїхав перед свою ватагу. «Що ж, панове товариство, нехай хоч оте добро, що ще лишилося на Майдані, буде нашим. Та вже ж не дожидати нам, поки ляхи зрештою все заберуть», – озвалися козаки. «Так, гайда, рушаймо!» Алган розгорнув ватагу лавою, щоб здавалося більшою, і кинувся попереду всіх на ляхів. Побачивши, що до замку біжать козаки з голими шаблями, поляки, що ніяк не сподівалися нападу, не зрозуміли зразу, що з того буде, але тут хтось увесь голос гукнув «Хмельницький!». Цей вигук, мов грім, приголомшив поляків, і всі вони кинулися тікати хто куди. Декому пощастило таки втекти або заховатися, більшість же козаки порубали. На землі лежала чимала купа лантухів з срібним польським посудом, і вся вона дісталася козакам. На сході сонця тим часом почало біліти. По руїнах хат полум'я поприсідало до землі, а по деяких вже ледве жевріло. Побіля руїн вили собаки, тинялися недобитки, побиваючись над своїми зруйнованими гніздами та розшукуючи батьки дітей, а діти батьків. Та не всім пощастило дошукатися. Багато корсунців цієї ночі посиротіло, багато і сліз пролилося побіля руїн, та не згасили вони великої пожежі. Галган одвів свою ватагу за Рось, у Гай, а сам вернувся з кількома товаришами до свого садочка. Там Прися з старим батьком стояли на вколюшках над похололим уже тілом старої Ганни. Микита перехрестився і поцілував у мертвої руку. «Чи не тут матінку і поховаємо?» – спитав він тесть. «Невже ж зараз і ховати?» – заплакала Прися. «Лишатися тут довго неможливо», – доводив Микита. «Ранком ляхи, певно, прийшлють сюди на розвідки». Данило пішов у двір, приніс дві лопати. Козаки хутко почали копати яму, і поки зійшло сонце, вона була готова. Попрощавшись спокійною, її загорнули в рядно, що на ньому винесли з хати, і спустили в яму. Скільки дощок з паркану зробили над тілом покрівлю, і на дошки почали кидати землю. Перехрестив цимбалюк свіжу домовину своєї вірної дружини, глянув востаннє на руїни своєї оселі і повернувся йти до Росі. Прися, загортаючись хусткою, пішла за батьком, слідом пішов і Микита з товаришами. А вони дійшли левадою до Росі, перейшли її бродом і оглянулися з того боку. На тому місці, де вчора стояв Корсунь, тепер лишилися тільки тополі та кучеряві садки, а з-поміж садків подекуди виглядали чорні осмалені димарі та курився сивий дим. Тільки замок ще не встиг догоріти. І в йому, як у великому
комені кликотіло і хвилювалося полум'я. Пріся знов не вдержала сліз. Вона в Корсуні народилася на світ, у Корсуні прожила дитячі роки, дівувала, кохалася. Тепер же все те минулося. Любе гніздечко спалене, ненька вмерла, врода її загинула, милий розлюбив. Що Микита її вже не любить, Пріся уявила собі з того, що він не голубить її, не цілує, як колись, і навіть не хоче тепер на неї дивитись. Я скалічила себе, міркувала Пріся, заради нього, щоб не зрадити йому навіть мертвому. І що ж він? Чи пожалів він мене? Чи подякував? Чи приголубив? Поплакав зо мною? Сказав хоч слово про те, що любитиме? Ні. Він сказав тільки бідна. Так, це кажуть і собаці, коли вона скалічиться. Ні, він не любить тепер мене через те, що на мене бридко глянути. Чи вгадав Микита серцем, що діється в душі жінки? Чи так уже припало, а тільки почувши Прісіне ридання, він обняв її і, пригорнувши, сказав: «Годі, серденько, побиватись, все минеться». Пріся припала йому на груди і почала заспокоюватись. «Куди ж тепер подінемось?» – спитала вона, витираючи сльози. «Куди підемо?» «На південь, на зустріч Хмельницькому». Одноголосно відповіли батько і чоловік. Недалеко від шляху з Корсуня на Смілу було невелике місто Мліїв. А в Мліїві жила сестра покійної Ганни, хрещена Прісіна мати, вдова Бровариха. Згадавши про неї, Данило намовляв зятя йти на Мліїв, щоб лишити там Прісіна весь час, поки буде війна. Микита згодився, повернув ліворуч, і в обідню пору вони прибули до Мліїва. Довго боритись не було часу, і перебувши в місті, поки відпочили коні, та потуживши разом з Броварихою за Ганною, Данило і Микита попрощалися з Прісею і разом з козаками рушили далі на південь. Надвечір серед степу вони натрапили на козацьких чатівників, а далі біля невеликої річки побачили і козацький табір. Понавколо табору стояли в два ряди вози з козацького обозу. Всередині ж того великого кола паслася сила козацьких коней та волів. Посеред табору було нап'ято не більше десятка великих білих наметів для гетьмана та військової старшини. Що ж до козаків, то, вважаючи на теплу весняну годину, вони лагодилися ночувати під возами та біля військових кабиць. Розпитавши козаків, який з наметів гетьманський, Цимбалюк і Галаган пішли просто до нього. Саме під ту добу Хмельницький радився з полковниками, як напасти на Потоцького, і сидів у наметі біля столу разом з Богуном, Нечаєм, Перебийносом, Джеджалієм та Виговським. За останній рік, що Галаган не бачив Хмельницького, той дуже посивів, і високе його чоло перерізалося поміж бровами глибокими зморшками. Знать було, що тяжкі пригоди, що їх довелося перетерпіти Хмельницькому за останній рік, а саме смерть меншого сина, замордованого паном Чаплинським, і втрата любої жінки, захопленої тим же паном, лишили в душі гетьмана глибокі залиті кров'ю сліди. Проте постать гетьмана скрашалася тепер вогнем завзяття і рішучості, що світилися в його очах. Перемога ж над поляками під жовтими водами відбилася на тій постаті величністю. Підручні гетьмана Максим Перебийніс з великим кривим закарлюченим донизу носом, повновидий рум'яний красунь Іван Богун, велетень Данило Нечай та худорлявий високий, мов дзвіниця, Хвилон Джаджалій теж були добре відомі Галаганові, бо всі вони вже не вперше ходили воювати поляків і не раз билися поруч із ним. Козаки вклонилися. «Здоров був, батьку гетьмане», – сказав Цимбалюк. «Чи пізнаєш нас?» Хмельницький пізнав обох козаків і, знаючи, що вони корсунці, зрадів тому, що може довідатися одних про польське військо і заміри Потоцького. «Пам'ятаю тебе, Данило», – відповів він. «Хоч давно не бачив, постарів ти, здоров будь. Ми не один похід з тобою відбували. Галагана ж я не дуже давно і бачив, так зразу впізнав. Що доброго принесли ви мені, панове товариші? Я привів тобі, пане гетьмане, сотню козаків, відповів Галаган. Та ще у крутому байраці сотня тебе жде. А я, батько, сказав Цимбалюк, привів тобі самого себе».
не вважай на те, що я старий, а як буде потрібний тобі такий козак, що віддав своє життя за неньку Україну, то згадай, що я тут, у твоєму таборі». «Спасибі вам обом, панове товариші», – відповів Хмельницький. «Твоя потуга, Галагане, дуже мені потрібна. Та й твоя, Данило, поміч буде не остання. Бо коли ти, що 40 років був ляцьким прибічником, тепер, як мені вже й переказував запорожець Швайка, стаєш за волю рідного краю, то від тебе я мушу сподіватися чогось більшого, ніж те, щоб підставити свої груди під ляцьку кулю. Тепер сідайте, друзі мої, до столу та розказуйте, що у вас діється в Корсуні, де у вас ляхи стоять та скільки їх». «Корсунь наш рідний спалено», – відповів Цимбалюк. «Як то?» – здивувався Хмельницький. «Невже Потоцький тікає далі? Став поміж Корсунем та Стеблівом», – сказав Галаган. «Там є стародавні шанці за Россю. Доводилося тобі бачити їх, пане гетьмане». «Знаю шанці за Россю, знаю. Так за тими шанцями поляки й отаборилися. І зараз ще риють там, мов кроти, і понад Россю, і по горі за Корсунем. Я сам власними очима вчора оглядав їх окопи». «Це не дуже втішна звістка», – сказав Хмельницький.